Все на месцы. Вітанушки усім. Геніус, вітанушки, я вельмі вибачаюся, ўсё праспаў. Кот ніхера графік не аднавіў. Да ўсё не стукайце, тут я. Алсевіч, вітанушки, Фоксі, відок, вітанушки, дзякуй за жаданне, прыйду непрыемна. Навзаем. Так, запускаю. Так, кейсом. Это ненадолго, хутчэй за ўсё кейс стае не залутым, давядзецца яшчэ ўсё адно пагуляць. Бо толькі там узровень дабіля. Ну так, ось пазніўся. Яно. Дзед Максим, вітанушки, рады бачыць. Ты. Нарэшце. Так, я заходжу. Ты ж дадаўся на сервер. Давай, куды упамяўкаемся ўжо. 45-й стрик сюды. Ой, божка. Ой, коте. Вось прачнуўся здесь паміж 6 і 7. Такі вочы расплюшу, я думаю, неяк прохалодна, пагляжу, хаус пагляжу. Ага. Пад яго і заснуў. Ах, бля. 6-7 момент. У сенсі. Так, зараз. Ролі атрымліваецца нема. Усё, выдаў ролю. Цяпер павінны быць бачныя каналы. Зараз прыцягну. Халю. Яська. Другі. Нічого собі. Так, у мене заход. Вітаю. Зараз тим замучу. Добрий вечір. Угу. Так, а у Steam ж ти додавався? Ні, на жаль, забув. Упс. Так. Friends. Так, я могу сюди у Discord у ПП скинуть код френда. Ось. Discord. Да, я человек. Не человек. Що я держу? Я каток. Ти каточек. Який чоловік? Та я щось домахався, это Discord. Які проверки раптовні. Збиває мене тут з панталику, это Discord. Так. Обновлю покуль сторонку у Steam. Так. Пендинг покуль нема. Я недавно поеду, чтобы вообще завтра... Угу. Так. Ну, Алсевич, я тебе казал об этом загодя, об тем, что нельзя поставить. Так, Competitive Lobby. Так, Join отрымливается. Так, ну все, долучился. Так, ну, які карти обираємо? Ну, у меня першие 5 обран... Так, чекай, а что там? Не, першие 3 Ancient я не гулял, Nuke не гулял, Overpass не гулял. Мне еще Vertigo вельми подобается. Там я, полепил меня. Ну, Італію так до разностайності. Виходить базовий набір. Dust 2, Mirage, Inferno, Vertigo. Непогано. Починаємо чи ще когось чекаємо? Так. Та, звичайно, я тут у соло бігу.
Ну, каб нікому рейтинг не зливати, хіба що болотянам, і все. Ну, я би попереджу, у мене ти є ще лапки. Я вчора казав. Нічого страшного. Я не грав скільки. Серйозно не грав десь місяця півтора. Так що зараз буду ще гірше тебе грати. Та... Сумніваюся. Що в розумінні можна. Нормально, ну. Олексійович, а я ж казав раніше, що ну, це ж спаборницька гульня. Тут в будь-якому випадку ніяк до організатора не поставиш. Тільки офіційно ніяк з Valve треба зв'язуватися і то. Інакше ніяк. Божух. Я на замка нікого не забив, то яба. А я на то з пістолетиком. Зараз буде гра. Треба трошки розім'ятися, і все буде добре. Ну, я, звичайно, у дезматчі розмінаюся. Руху. Сьогодні виходить без розминки. Ну так. Треба пишатися. Що тобі краще, на А чи на Б? Я з тобою стану. Та, напевно. А, в піту, чувак. Ой, неприятно. Угу. Ну, що да. А. З каточком у паті так. Ой, що ще не тут. Ходи розкидывать. Вітрик тут дроки. Та пістолетка то не важливо, то таке. Ну, так. Далі початкові гроші. Нічого страшного. Завжди є дробовики, правильно? А я ими не то, як користаюся. МП5 хіба що беру. О, ти поглянь. Та ти що? Так а що нам переживати? У нас воно людина тащить. Ну так. Ну, попередньої середи, так ось якраз таки так само на Інферно були. Чалік просто читав, як це саме ворог буде йти. Він так офігел У з'явив. мене теж товариш читає в КС, де ворог іде, але ну, його періодично банять. Не знаю. Не, ну що. там было бачно, что не волхак, а просто він читав, здогадувався, куди пойде і так далі. Бачно було. А він на мідуся. Опа. Мгм. Ой-ой-ой, там по голові дав. А, це поняв. Двоє за білим. За білим? Ну, мне це надто професійно. Я не веду, де це. Ай! Ну, білий це ще позиція, типу, з КС 1.6. Бо зараз там просто ящики з бочкою. На 1.6 була Інферно? Не пам'ятаю, не знаю. Це Міраж. А, ой, Міраж. В 1.6 був Міраж, так. Міраж 32 звався. Ну, не, для мене вона виглядає як нова. Він намагається мід вийти, але щось він забоявся. Ну, на A щось тут привучало. Ага. Ну, на A там з гэтага тунельчику прихованого. Там по правому там де лестница была. Я уже забили. Ай-яй-яй. Не по таймінгу стріляю. Тайминги, что? Жах.
Та ні, просто розумієш, типу, я ж давно не грав, я забувся, які таймінги у зброї. Того я не заховався перед тим, як встати, пікати цей апси. А, там покуль затвор, ось гэта і ўсё, боже. Да. Я ж в батлу зазвичай граю. А тут бан в Ага. батлі. А за що то? Так не Та зрозуміло. я неприємні речі про людей писав. А я думав, там за оверскіли які-небудь. Ні. Ну, я ж не дуже скіловий, там же ж не банять за скіл. Там такі потні тіпи сидять, заходиш грати в мультиплеєр, а там просто, ну, людина 50 на 0 іде. Ну це не бе. Неприємні речі про людей. Може не про людей, а про гэтых? Подається, ні? Їх туди не пускають. Ну, я їх там взагалі не бачу. Типу, максимум там 2 людини побачив за увесь час. На міду хтось є. Ну, тут один на Ейтрем, а... Вбив за білим. Це тут. Так, оцього мутим. А я перед матчом чат мучу. Хорош. Замахався тих болотних чуть. Ну, докладnie не замахався, а одразу превентивно. Один раз тільки включив там, коли гуляв там з Максом і Ксю. Ну я Макс коли там соло або... Ой, продовжуй. подколов там. Нормально одного з болотяних переготали. Ну так от, я коли соло або з друзями граю, то зазвичай вмикаю і мікрофон, і цей, і звук для людей. Бо зазвичай, коли попадаються отакі нехороші люди, то з ними завжди хочеться трошки посратися, правда? А 200 душ, ти кажеш. А це Б, до речі. Ага. Так, я прислізну тут трохи. А я без дефьюза. Да йо. І проекту 80 Не стрик пригодився. сюди. Ну так, Який там стрик? 80. Ого. Мені ще рости і рости, у мене 3 нема. Фоксі хутко 85 повинен бути. Це прям круто, це прям поважно. Повага до Фоксі. Велика. Ну, схожу на бітадезар. Так. Це, до речі, а може бути? Щось Так. там фіолетовий пострілює. Мід? Я не розчув просто. Мені подобається, як на мене фіолетовий гриться. Ого. Це палас. 1. Дядька, ничего на хребта. Не, мы кажем, что у тебя уже 85-й стрик повинен хутко быть. Поважи, наверное. Да боже, да я хоть когось-то забил, я вот ни у кого не потрапил, подається. У меня наповно 0 там. А, 35 пошкоджено. Нічого страшного. Це розминка. Перша розміночна, нічого страшного. Отак от. От бачиш, ну нам грати не треба просто. Можна бігати просто. От. Ну подиви, ну прекрасно. Шалик все робить.
сенсі відпочнете? Нас кикнувся? А, ой, бля. Вінус світло. Ех. Тепер вам. Не, каточек не проспал. Я зрозумел. Ну, каточек проспал, конечно. Проснулся про ней. Не по графику еще. Ну, у вас же зараз з графіками вже зовсім навіть. Графіки вже не працюють. Не. Сумно. Так, а тобі чого вибачатися-то? Я все проспав. Ось почав би раней, дик погуляли б ще. Хто жадає? Ну так. Come on, chop. Throwing fire. Throwing fire. Угу. Grenade out. Та ти шо, я забив когось. Виключно пошансувало. Counter-terrorists win. There you go. Просто пошансувало. Ай, смакова йому. Move it, son. Incendiary out. Incendiary. Так, все ж таки на міду стріляється. Ладно, даремно сюди прийшов. Най. Блять, спалився. Да ну сенс-то, я ще ноускопом. Да ну їх. Ой, божухна, я не усім на топом прибігли. Go. Throwing fire. Ну, я сумніваюся, що все одно я доб'ю кейс. Сьогодні, бо десь праз паўгадзінкі мы ўжо пойдзем у гэтую самадейку. Таму яшчэ можам згуляць на тыдня.
Ну, я думаю, коли світло буде у тебе. Бо я тільки уровень підняв. Grenade out. Все там. Блять. Як? Smoke. І в який бок змінили? Let's have at it, mates. Incendiary. Grenade. Угу. Ну щось увогуле не кранає, де вона? Бля. Ну, я тут вивикнусь просто знов. Блять. Та ну їх уеду. Треба загинуть хутенько. Наступний раунд я ніхера не зроблю. Що вони стріляють, придурочні? Такий лоутап, это жорсть просто. Один фраг 329. Шкода. Incendiary out. Это настолько лапки, я не... Ого. Ого, я не видаю. Одразу так голова. Throwing smoke. Грати було тяжко, бо гра не така ж хороша, як хотілося б. Чесно, коротше, просто треба її не зіграти і все. Ну, дякую. Я не той, як определиш. Remember, this is bandit country. Были дни, коли неблаго натягивал, но все ж таки основно на вертиго, я не ведаю. Ці там у меня просто меньше оттягивается увага, ті то что на осяродить. Але енеміт все ж таки йдуть. Да ну... Каб їх. Да я не поспею.
Виталик так потеет, так потеет там. А тут коты сидят. Ой, Ева. Да все уже бабах. Flashbang. Бля, ось это кривно, конечно, всех позабивал. We will make them regret this day. Чего буху? We must move. Я ще забиваюся нажати на самому початку, брати, не забиваюся. Throwing smoke. Flashbang. Throwing a flashbang. Хера я не там, бля. Let's go. Все ж таки мід хоче. Я забил. Двое забили. I'm planted. Да... Не сдаться хочешь? Не. Ніхто не хоче. Это автоматично там ж гульня запропонувала. Є ще один смок, то ще, да? Євність. I'm throwing a flashbang. Throwing a flashbang. Бля, я ту стіну йду. Я у стіну йшов. Planted. Ой, жах. Який жах? Який жах? А що, не жах? Жах, я ж кажу, який жах. Откуль лететь? Бля. Ну. Эх. Let's go, let's go.
Да ну, бля. Ззаду прийде. Гурткачка просто. Печеним кроком. Все так проползли. Хорош. Бля. Не, это кривдно було. Чому би? Ти принаймні хоч когось забивав. І 7 фрагов. Я досі і 7 наздоглядь не можу. Бля, а що я... Я дурень. І в той бок пішов. А. За их сторону. А я хв, я вось калі толькі увязаўся ў гэтую авантюру на пачатку снежня. Мне якраз таки кантры больш падабаліся за М-ку. Зараз все ж таки М-ка со сваім недахопам абмежаваннем 20 набояў, плюс пашкоджанняў менш, чым у гэтага калаша ябанага, будь ён няладны. Больш перавага да тэраў. Тым больш з выбухоўкай трэба ўсім разам хадзіць якраз такі, а кантрол трэба кантраляваць. Кропкі. Кабанчик бегая по полю, весело кабанчик. Бля, выбуховка там позаду засталась, я дурень. Блять. Выбуховка далеко. Да, ёпта. Ну все. 40% хедшотов. Да брехня полная. Из-за того, что у меня мало фрагов. Ну, крацей его не больш. Мне еще фармить это куфр. Долго. Что, Фокси, вы там готовы? Мне еще дезматч можно сгулять. Ой, так. Ну, из пістяка. Ну, ось зараз атрымліваецца не трымаў. Угу. Ну, колькі табе яшчэ часу трэба? А, сушыш. Угу, зразумеў.
А там амаль не дає того досвіду на самой справе. Тим більше тут же ж не обираєш, він ж рандомно закидає на полдей. Ну полдей і так, заскоково пришпільне. Село кабанчик. Няу, няу, Let's roll. няу. А, ну, до речі, полдей. Ну, там, конечно, сбоку стать и просто наваливать. Веселенько. Что контролировать? Ти знайти годинник, на ньому зажати кнопки. Що? Який годинник? Бля. На синій стороні. Годинник. А туди є ще доді. А і хтось уже з кулеметами. Ну, здурніть можна. Вони вже там. Уже на пістолетах. Да як так хутко-то? Я не дойду до синього боку. Просто не дойдуть. Бля. Камуха. Говно? Я нават не зразумеў, што гэта саме. Бля. А хтось ужо з ножом. Ну, короче, я не погляжу. Просто не дойдуть до все. А зараз буде зміна мапи. Блять. І мяне яшчэ якраз таки зарезали. Я не дайшоў. Ще за кнопку на годиннику, то катаблины білим, і текстури принесуться ніби... Ух ти. Пришпіл. Let's roll. Ну так. А що ж контри тоді не притискали? Ніхто не ведає. Що відбувається? Ладно, буду з рандомними зброєю, напевно, покуль що. Чекай, а чому мені тільки глок дає? Та що за наєбалово?
гульня. Где рандомная зброя? Та я ведаю, що там кнопка закупки є. Я просто хотів з рандомної зброї, якою гульня видає, побігати. А ну тепер не дає після тих закупок, які у мене були. Мені це не подобається. Ладно. Капні тільки з одним калашом. Дякую за почесну кукся. А, во, F3. Я, до речі, не розумію досі. F3, F2, там що? F2 это попереднє отрымливается. А F3 дефолт. И что? Блять, як же ж ти довго перенабиваєш-то? Ага, ага. Ну, що я перенабиваю зараз. Блять, не перенабил ни хера. Добренько. А у нас там уже СВД, певне, буде бить. Дякую, що хоч трошечки погуляв. Потім я ще, сподіваюсь, погуляємо, та ось на тижня. Тавка аж на некалькі челіка. Ты ё-моё. Только скопойте, ты что? Так, это просто на кино. Мяу.
Да. Просто хд. Лепить. Блять, шокером. Да что такое-то? Леха, дорог. Я красный КС, все, як ти любиш. Нічого, зараз і Севендейка буде. Ось просто усі улюблені вольні одразу. Улюблені. О, як ся маєш? Измовились. Танки были где-то. Боже, а можно еще должей перенабивать зброю? Тримлюється, не радує тебе сегодня Twitch. Сегодня... Мяй. Сидит своим калашом. Я там ножом хотел подрезать, а хер я бу. Просто. Як він мені досі не забив? Ну. Ну все. Ну що, Фоксі? А, ну яка разница, я ж могу ливнуть в любой момент тут. Тихо дайте. Бля. Мираж свой. Верните. Что еще? Ага. Ладно.
пополз. Знов запам'ятала. Не то, що треба. Жах. Слайкеры взял, задушил. Мяй. Ой, здоров. Да ты сидеть под своим щитом. Петушина. Угу. Просто щось пригадалися мне крыдлы. Блять, этим иглом я хуй ведаю, як користуватися. А ось хер тебе набиваться з-под щиту. Йома, в шею все пошло. Воно. Щось у мене там міражом увогуле не ладить. Ну да, стіна от лепі йшло. Ой, какая говнина тут на этом. На бонусной зброя. Пригожо полетел. Рома высказать. Ну хоть когось із земки-то заб'є. Земка щось у мене не зовсім говняно, що.
Мяу. Да ну, блядь, я только теперь набивался. Йома, я його навіть не бачив до опошнього. Да. Щось мені те біля все трапляється. Паскудне дівалі. На ушерах. Ніхто просто... Ой-ой-ой. Да ёб вашу. А вот ножом резануть не клялось. По луку проучало так. Почалася комедия по мапе просто. Пум-пум-пум-пум, никто не крепляет. Ага, добре, добре. Блять, ну коло миші, ну що ти робиш? Ну як завсюди, у мене це моє коло миші. Посеред стрільби, переключить на нож. Ну на що ти бонусну зброю не використовуєш, Шане? Він вистрілював.
Мням, мням, ням, ням. Так, добре. Десь зараз категорії зміняємо. Бля, сейчас треба собраться и некое сортовать еще под алфавитом. Размахусь шукать, где там у меня что. Боже, яке кончене. Ну а что, нам это не КС-то, ну. Так, зараз тоді поставлю запускатися гульню. І сервер. Иду на этой вот точке. Ян, ты тут запускай потрошечку. Ну, потрошечку. Що? А, о, дыру. Ой, да... Я вже зараз сижу тут. А я не веду. Ну, просто в режимі стримера я Ти нічого... побачив мене, тому щось почав казати. Не. Так, давай-ка я перетягну, у нас є ще... А ті... Ай, ладно. Тут посидим. Як хочеш. Ну, дара. О, ось так. Це технології, можна навіть нічого не робити. Ну. Так, ну, ще, ну, от точки, так. Головне зараз поставити, як запускалося. Так, одразу ж витреблю. Ну так, нам поднимается. Так, откуда?
Фоксі, а що ти трезвоніш? Я ж на законній лотке дійшов. Мы уже в Дискорде, коли что. Ты ж могла увидеть Дискорд завести. Все, я стартую сервер. Долучайтесь. Яна? Запущено. Добре, я закашлялась. Чогось? Нічого. Закашлялась, кажу. А! Не хорой. Не треба. Заверні. Ай, блядь, двері пошкодив. Так, один скилл поинт.
42-й день. Кажу, покольку висту візьму. Треба сонячні панелі. Но нам, вероятно, доведется на улице брониться. А ми не можемо піти туди, де минулого разу були? Та там уже полову будинки нема. Полову. Канайся, танчики. Рад бачить. Дякую за бітік, дякую за підтримку. Ну. Що, як справи? Як маєш? Ти що, ти зомбар ніяк не лізе? Good morning. What can we get you today? Венітітор. Бритманька. Що ж так далеко? If you like coin as much as I do, you should no action, no results. Руверхай, Борг. Remember, if you complete the job, we'll pay you in dukes and rare merchandise. Ну, давай, ритмеза. Прилепнулись. 43-й день. Up for all things armor. And I had you pegged for a winner. Мені Фокс розказала, як змінити котика. Я знайшла як. Я дуже боялась щось наклацати. Але я знайшла. Жесть. Ну, плюс там же ж можна рисунок некий додать. Ну, рисунок то такое. Бо він лепиться або куди. І ось чомусь ва ўсіх там призначається нейкі хвост, ковбаса лётаючая позаду. Я не ведаю, як гэта говно выправіць. Но заўсёды цяпер так. Ось адзінае, што яго прыбраць. І там жа ж гэтая самая шапка, што цябе можна прызначыць гэты самы нікнейм. Каляровы там шрыўтая. Ковбаса? Ковбаса. Чомусь позаду. Неймтекст там щось такое. Ась. Що Ти такого? мені знайшов заняття. Що яке заняття? Ні? Буду тепер ось передивлятися всі ці додаткові. Ой, тут змійку можна додати. А я хочу змійку чи ні? Я не люблю. В этих Зрозумів. аватарчиках. Ага. Так. Блянь, хуя собі, оце технології. Крило, клас. Таке, блядь. І не налепиться аби куди. Просто там складаність у тим, що він розлічений на гуманоїдних аватарів.
Ось, і треба на кожны аватар, на кожную анімацію гэта ўсё падганяць. А улічваючы колькасць аватараў, колькасць рыштунку, там 3000, памножыць на 15 аватараў, памножыць там дзесь на 40 фреймаў, ну, гэта такая шаленая лічба. Ты ўсё перапрацаваць, зумееш. Намагаўся быў, а яно ўзяло, скінулася. Такі, ну, да пабачэння, будзе які. 3 гадзіны змарнаваў на 2 аватары, то на некалькі рыштункаў. Ага. У горадзе будзе лагаць. Ну, ось лагаю. Я просто вырашыў у горад выйсці, паглядзець, можа, нейкае месца знайсці. Угу. Ой, блядь. А ў чырвоны месяц будзеш зусім дупа. А, блядь, це я надовго тут буду, ладно. Вийду. Я сердечко собі добавила. Класно, це поки нормально, кайф. Угу. На перший час. Я щось не бачу. А, усё, бачу. Ну, можна гэты будынак паспрабаваць. Пазначыць на мапе. Я по класиці. Я по класиці гола на ліжку прокинулася. Я думав почекати, но треба було шукати те саме. Все ж таки місце, де ми будемо сидіти. Боже, я вже заблукала. Полова блоку. Так, а ти хулі розмовляєш-то? А ну стихни. Ти ядро невідомо ж. Вибач. Ні! Електронну. Я жартую. Ой, боже, яка гарна, якісь гарні сходи. Ой, це треба багато этих набрати. Так, ну зараз туди зльотую до хати, візьму головніші матеріали і поліпшу тут усе. Де мій дурачок дівся, не знаю. Він застряв десь? А, блядь, ну ти дебіл. Фуксі каже, глянь ферму. Тобі. Угу. Воно росте, типу, навіть коли нас немає в грі? Ні. А. Так що? Ну,
Коли я не гляну, запустив гляну. сервер. І ну нарешті. Да уже и бегать. Да руки. Ну, на фермі все прекрасно, я не знаю, що тут. Чудово. Все стоїть. Розставляти ще ловушки. Чи як вони, колючки ці. Древо спотребиться. Так в мене куча їх цих штук. А, Готово. Ми ж їх Тоді? тоді створили і на цьому закінчили. добре, тоді так. Та, блядь, не колись. Ой, ну ладно. Посварити так посварити. Пішла нахуй. Ти не будеш сварити. Бля, як класна зброя з одного удару. А, блядь, це... ну. Сварити. Яка різниця між тим, де я закінчувала копати і де починала ще до того, як мене Фокс покликала. Угу. Їбать, яке широке. Можна хоч 3 мільйони цих як називається, поставити. Ну, так. А там одна ледь влазить. Бля, там крикуха здесь. Это не крикуха. Як ви сюди потрапили, алло? Что это за херня? Блять. Ну, погано поставили, ну нічого. Потім насварити, може ви не побачите. Ніхто не буде сварити.
И... Ой, занесло. Уяву, що зорушка на руки. Що, в воду дропнувся дроп? Серйозно? Офігенно. Ух. М. П'ять. Та, рук трохи беру. Ты купить мне тут засирать будовництво, замахали свои. Припирай свои стелы сюда.
там поставить нічого нельга. Гулики. Ой, без блоков мало. Тебе хтось заважає тобі? У мене моя ця персонажка наколюватись любить дуже. Ну что? На пастки. А. Ну, я ж казав, это Я прям классика. представляла. Єбать, скільки, блядь, та боляче. Та від'їбись. Ну, криво, конечно, ну нічого страшного. Що, ще раз доволі... Ладно. Щас почнеш казати. Блядь. О, клас, тут є вже. А вони швидко псуються, ці пастки? Ну, односно. Ну, тут я бачу деякі вже в крові всі. Щось не в моїй. Вы стекаетесь, что? Хули вы прете сюда? Блядь, все? Іду ще. Боже, ну як же ж тут узько. Ладно. Буду в'єбаш, значить. Фокси, а ты где там? Угу. Цікавіший этап игры. Но это покуль подрыхтовка хутенькая на это самое. На червоном месяце, зараз червоний місяць буде. Це правда цікаво.
А скільки в нас є реальних хвилин? Ой, за правду не скажу. Угу. Ну, хвилин 5-10 є. Повинно бути. І тоді зараз повернусь. Угу, добре. Ой, бать, лагає. Жах. Може, Фоксі там долучається. Може, до речі. Да, руки, що, якщо маєш. Що таке? Блять, ладно. Семнадцать? Ну ё. Аж так жорстко-то. Ну так, ніби не прийшов. А, може і при... А може і прийшов. Не, это... Родськ. Ну, я так розумію, Дизняк. Бля. Камблстоуни, сука. Забула вже день думаю. Текст перекладу, а букви де брати воно буде. Дефайли. Практик, графічний. А, ну так. Є такое увольнительно.
Пройшло. Ну, все ж таки бояги, ну, не вельмі добра абузіць такі саме. Працягвай стрику, але, ну, близнячок, ладно. Ну так, это, конечно, проблема. Да откуль вы ползете, алло? О, Фокси запускаю. Так, зараз жорстко. Ладно, треба пройти офіційним шляхом. Ага. Ось тут я не я. Фоксі зараз буде. Бляк, серйозно, это на вот бетон. Ну, пропустим гав. Припустим. Я вже думала, ніколи не зроблю. А хоть так довго. Потім скажу. Ніжнішому світі. А, у прямим сенсі. Я думаю, найліпшим. Ну, зараз ніби, знаєте, таким самим шаленым Остін з гэтага. Бляха, злорний шор. Лічиться, але найжирнішим. А, крутішим. А. Ну зараз все ж таки Остін, я ж кажу. Признав флеш можеш послухати, там він видає на всю моц. Барабанщик той. Ё-моё, тут навык не видно. Ни того не видно. О, душа ще чуваю.
Адчуваю змены ў свеце, далучаецца Фоксі. Капець, мені жорстко каблстоуну зараз не хапає. Жесточайшим. А там тишиня самая цікавая далей у треке. Довгая тишиня. Тільки на 13 хвилині щось починається. Я їбала цю велику хату, я, блядь, не розумію, де вхід. Там, де ворота. Де, А при чому тут ні? Я не про то. А, все, згадала. Як же ж ви Ой, там блукаєте? блядь. Ну, знаєш ли. Це не туди пишу. Та ні, Не збирайтесь потроху, я амаль что подрыхтовал место. Я біжу. Все, тут була дирка, тепер її нема. Відремонтував, блін. Ну, я все одно, откуль всі невідомо йдуть. Откуль я не Та я про дирку в хаті. Була дирка, можна було спокійно зайти. Ні. Йому вона не сподобалась. Відомо. А я тепер їбуся з цими входами. Почалося. Турум-турум. Турум-турум, блядь. Ой, сука, коротше, треба брати набої і піздавати вже. А ви не йшов Так. куди? Я ж кажу, я подрихтовал место, куда. Ти не хочеш, блядь, відкритись? А нічого, що у нас двері не... Ну. Ага, клас. Ахуєнно, блядь, працюють. Гамна пожарі називається. Ахуєнні двері, які тільки через 5 хвилин відкриваються. Ну, ось на контргитові не ведаю. Дурнеють. Але пропрацювали, чому у тебе? Може, просто не трапляєш у полі з руку камери?
Клас. Я так смотрю, 7,62 можна вижирати, скільки хочеш. Ну так, по девятках не вельми. Яна, щоб взяла з собою мінімум 3,5 тисячі. Чуєш? Да. Я, коли что, еще ничего не брал. Покиньте мне там чогось. А наша тобі. Этот. Набоїв тобі вистачить. Я навіть Добре. не половину того вижрала. Ти такий червоний будиночок оце рихтував, чи що? Що? Ой, Яна, я вибачаюсь, я просто вертаюся. Ладно, все. Я побачила, як ти відлітаєш. Ага. Як завжди, я поняла. Таксі приїхало і уїхало. Так Якраз тебе відвезе, класно ж. я Бля, такі побил звуки. уже. За ножах. Я не бачу. Він ж сказав, що нічого не взяв собі. Ну. Там ти справа. Ну, значить, мене підвезе тоді. Ну так да. Ой, блядь, скільки вас тут. Яна, ти собі взагалі взяла набої? Да. Точно? Да, в мене, я тобі Скільки? кажу, в мене завжди набої з тобою є. Скільки? Об що я, блядь, обкололась, ви що? Багато До речі. скільки. Добре нагадала на конт обколоться. Так, магнуми. Во. Я магнуми не зберу. Блять, а магнуми то чорні пішли. Так, М60 другого уровня. Есть кому коли треба кому. Кулемет. Десятка. А у мене Уж не що? пам'ятаю, у кого там что есть. У меня Technical Assault Rifle. Тоді у Віпін згляді. Що не всі хочуть від мене? Зіро. Це мій ж дрон? Ні, це не мій. А де мій дрон, блядь? А, все. Хули він розовий? Ні, це не мой. Это не А то. що позна... А! Ну, придурок затвоїв. Так, аптечки. Аптечки, бінти, бафи, всі все взяли, да? Я сподіваюся. Ну, бафу я тільки один на досвід маю тут бачу. Гіпси. Ну, коли ти зробила. Шкода. Скажи мені, коли я мала це зробити? Ну, ти мені більше взяв. Бля, як Магнум опинився в дев'ятках? Це вже не до мене питання. Я взагалі ваші ящички не лажу. Ви будете сваритись, тому в мене там мій є. Що хотіла, Так, ну 5 Я у вас тільки взяла оці таблеточки. Fort Bites. Там багато було, я взяла 5 штучок. І все, більш нічого. Молодець. За 2 хвилини починай пити. А, ти рекох не взяла. Ну я тобі дам. Не треба. Надо. У мене все одно лагає, який сенс? Та ну, блядь, в тому та й сенс, що опит этот спільний. Ну, коли що. Мене вже тут дойобують, тому я, ну... Я щас жорстко доїбусь. Не треба. Блять, скоче. Ой, блядь, фу, треба приготувати. Тут дурачки вже не кінчаються, я уявляю, що буде. Через Ні, півтори, чи так, скільки там годин? 20. А ви антибіотики тягаєте ж? Ну, так, у мене. У мене теж. Угу.
Дай, придурок. Та придурок, іди сюди. А, вітамінки в мене тут були. Ну, напевно, все. Ой, бля. Ну, тоді виходь. Так, двері закриті про всяк випадок. Угу. Бо хуй зна, що буде, поки в хаті ніхто не буде. Мене приколює, скільки я завжди собі з тобою в набої втягаю. Ви нічого не чули, ви нічого не бачили. Я чув. На от дзвонку. Ні-ні-ні-ні-ні. На от Яна нічого не почула. І ще рожу. Нічого не було. А що, Сережа тут? Ні. Ні. Я кажу, що на от він почув. Нічого не було, тебе глючить. Угу. В тебе кошача дурка почалась просто перед Мгм. сном. Угу. Так, Яна, ну що, ми там летим, гляди, куди. Ой, у інший бок. Тримається. Трошку пішло. Ігор. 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 Боже, ніколи це не забуду. А у нас настільки світле небо, я так розумію, у А у нас понеділочок ну да. протяг. сніг поздячий. А ось ти не будеш глядеть, ай-яй-яй, все, приїхали. Не бачу. Куди? Ось сюди. Де бачиш ружову драбину, там туди. Понятно. Пошла я нахуй. Ну, погай. Короче, я буду на даху з Яною, а як залишиться 2 години до цього, до кінця, то я з'їбуся вниз. Угу. Яна, де ти там? Блядь! О, Я прийшла добігаю, якась. там до мене дурачки біжать за мною. Жесть. Ой, блядь. Йобана Мать. авіація гамно. Бать, мене вже лагає. А вони вже Я не бачу. Я не бачу. Жесть. Блядь, а тут, конечно, дах поёбаний. Ну, на дах я вже не ремонтував, бо те саме. Змацовував усю стіну вздовж будинку і Ви потом підлогу. ви потом чого з на даху? гнізд яйця заберете, пожалуйста. Да, щас. Ой, боже. Потом, Яна, так, ходь сюди. На тобі половину цієї хуйні і вип'єш. Але не зараз, шаран. Ти взяла, да? Да. Так. Я собі винесу сюди. Ой, зброю всю відремонтуйте, пожалуйста, зарані. Мгм. По А я взяла, магчимості, що ти я казав. розумію, що буде лагать, ось гэта ўсё, ну ўсё ж таки паспрабуйце не страляць в саму падлогу, то бок калі замбары там ад'ехалі, ось гэта ўсё, падлогу не расстрэльваць, не гледзець на Ой. тое, што там сталь, чорныя набоі, яны там трошечку подраз'ебуць, то ўсё одно. Ну. Стоп, і ще раз, що ти казав? Хоч лагає, в підлогу не стрілять? Ну так, Да. так. А як я, типу, блядь, маю побачити, я в зомбі стріляю, чи... Ну, калі Чи не будете зомбі? бачыць, що там уже ад'ехалі, ўсё там можа ж быць такое. по магчимості, в тебе я скажу, не червоні обов'язково, чи да, чорні дев'ятки? Чорне. А в тебе, Ян? У мене все чорне. І в пістолеті червоні. Просто, щоб ви розуміли, у мене 3 червоних дев'ятки залишилось, блядь. А, Так, давай я тобі скину. Не надо. Я взяла звичайних 600. Блядь, а Я як ж би мені мушу так сьогодні залізти, те, що щоб не знаходжу. впасти? Хороше питання. я нашу казала.
Тут би пляцовку. Та нічого. А ти зможеш мені тут якийсь блок один поставити? Ніякі, я все виклав. Все, я Ладно. проапгрейдив на сталі те саме. І стягнув уздовж на 2 блоки. Капіни одразу там не поєбали все. Я просто боюсь, що я грохнусь. А це буде весело, да. Ну, дробина на сталь погрейджена. Ну, Ні, і що? до її хп. Я не про то. Я про те, що вони там своїми. Ну, що ми закриють, я просто не зможу залізти, а ще я буду лагати 100%. Все будем лагать. Усе там будем. У Так. этих лагах. Блять, дрона, ти не можеш? Можеш іще далі, блять, бути? Угу. Може. Як мені запиватись? Чого, а это може. Та раніше такого маразму не було. Так, випийте сразу там вітамінку, це все. Да і грани ще. Вітамінка норм. Вітамінки у нас і норм є. Так, я собі і наркоту вколю. Бля. А. Це дебільне буде заважати стріляти. Яке дивільне. Дрон. Угу. Ну так залиш його в одному місці. Там вже можна залишити, щоб він не слідував за тобою. Ну, stay here. Просто відійди, да і все. Все, я Скажи йому, долетів. що нахуй, да. Просто отчиняешь диалог, и там и так и написано, иди нахуй. Мгм. Угу. Чуєш, собачка? Нахайся. Я жару сразу. Скільки там часу вже запиватись? А, ні. Драниш? Ігор. Лучше рано, ніж пізно. А, до речі. Що? Вона мене обстрілює, кіт. Зрос. Я Вона обіцяла. мене їбать як стріляла. Я в неї Там всього патронів 3 мільйони випустила. використала, да. Всього 13. Всього. Жесть, вона продовжує. Так... Жесть. Що ж стріляла, як казала? Що таке? На це її, блядь, заманула. За той піздюш. Ти адекватна, блядь, хулі ти в мене стріляєш? Та що це в тебе там за туса? Просто сумно. Сумно заманив зомбі до себе. Клас. А, до речі, Яна, в тебе відремонтована зброя і шмотки. Так. А, я, до речі, без перчаток хочу. Прикольно. Найс. О, у мене 4 етів є. Так. Мені треба 3 поінта і лакі лутер вкачаний. Ага, кіт же запивається. Ну, уже час. Та ні, ще можна 2 хвилинки позайматися хуйню. Наркомани, просто наркомани. Жах. Вотер мінус 20, ніхуя собі, блядь. А ти думала? Ну ладно. Добре, що в мене ще один чай залишився. Ну, я запилась на півгодини. Блядь, який звук таблеток.
Блядь, сука, дрон, яка ж ти мразь. За 3 пізди. Погнали. Ну ви стріляйте, я щас. А, блядь, у мене на досвід немає. Ах. Не, не дрос. Куда она? Придурочная. Птах. І хулі? А що в мене так? Мишка лагає. Відлагаю. Ні, у мене взагалі нічого не лагає, я ж через У мене GeForce просто граю. один кадр, ніхуя не змінився. Блядь, ну, тобі спробувати реально через GeForce. GeForce, ну. Таким-то випадку подає треба. Але інтернет же ж забуваємо, що... Ну нічого. Ну, у мене теж не найкращий інтернет. Ти забуваєшся. Но GeForce навіть на інтернет залежне. Нічого, нічого. Боже, це так довго перезарядка, таке враження, наче в мене, блядь, рука звільнена. Ну, ні. Боже, що так довго перезарядка там. Мгм. Я на твою зброю, блядь, заважаю. Що? Нічого. Ну я стріляю, воно, блядь, в твою зброю летить. Я така, чо? От поставили цю хуйню просто кумарить. Ні, вони просто оновили так, що тепер, якщо ти стріляєш і щось тобі заважає, твої кулі летять, ну там в зброю, в твого сокомандника, оце все. У нас тут минулого разу птахів майже не було, а це Я летять, знаю. летять. Їх заїбалося вже їбашить. Нормально, як поїбашу, не переживай. Ти там не відволікайся, з котом їбаш. Я на дальність стріляю, а ви зблизька там їбашите. Підлагою трошечки. Але геть трошечки. Це взагалі не сравнімо з тим, що було. Блять, Кого приламався? Іменно. Просто в мене там більше було більш половини, і я така, та мені якесь. Я жлоб. Ремонтуватись.
Господи, долбойоби, що зробили цю хуйню. Та, блін. Я й Та що? близько. Так я вообще не близько і в тебе стріляю, а воно попадає в Я тебе. бачу. Що за хуйня? Это Фокси оправдывается. На самой справе она именно это у тебя и стреляет. Фіга, я стріляю сантиметр над нею, вище неї, а воно, блядь, летить в неї. Що за херня? Да-да. Ты уже Что две да-да? обоймы ты Перед тим, як все выпустила. почалось. Чисто в Мгм. мене, да. Так то інше. Яна! Не крутись! Так в сенсі, я стою тут, і птахи скидують, вони буквально штовхають тебе. Та немає Як тут я- жодного птаха. Ну, правильно, я їх відстрілюю. А якщо я перестану дивитися, вони будуть мене штовхати. Я буду внизу, ти будеш Не кричати, надо. Яна, на що ти впала. Ну так же ще буде. Кожен раз так. Яна, нема птахів, нема, я їх навіть ні разу не чула. Яна, давай махнемся Ничего, я, местами, блядь, тут зручнее, а я там буду это самое. Та все Я как- окей. Я Вона просто буде коли там звалюсь, стояти, яка різниця? Я не с... Іди у Петру, я щас психану вийду. куди? Так, а я не зрос, они все ж таки пробили. Блять. Ну, походу. Не, не Вообще пробили. тут все... Вони не з цієї сторони навіть. А, Вони, ну, не, збоку пробили. всі. Блять, падлы. Ой, там гавчики. Ага. О! Зрозуміло, ми вже розстріляли блок один стальовий. Пиздец. Ну я туди не стріляла. Навіть і близько. Ну, все, лафа скончилась. Бігати, стріляти, да? Ну, я покуль буду тут вабить їх, а ви там із гори. Ну ти тоді вап так, щоб вони більше по дорозі бігали, а не в этой. Коротше, виходь за межі. Так я Катя. знизу, ви бачите мене, я став Я на бачу. плот. Ну, можете просто Але тут. прикол конкретно. Блять, конкретно мені ця лестниця їбана заважає. Шість турбочок не шмат. Вообще якась херня. Блять. Води ніхуя нема. Вони кудись в інший бок пішли чомусь. Ей! Мгм. Ага, і ще там блок пробили. Я тут блок пробила з Жесть. землі. Ну, поняла, там де земля сама. Помаранчевого їбашила. Розльот, звісно, жорсткий, навіть з каліматором. Блять, я тебе чуть не повбивала. А який жах. Яна, а ти чого тут? Ой, боже. Та й мене залагало, я впала вниз. А, Це нормально. вертайся. Ага. Оказала птічки. Я просто йшла оце по бокам за котом, куди він йде, щоб стріляти, якщо що. І в мене просто я йду на місце, а потім бачу вниз лечу. Ну там по кругу, якщо обійти, нікого ніде немає. Ой, не буде вони взагалі всі. Ні, я не... Я не знаю, де він. Я не пробили там є ще з іншого. Блять, В інше місце зламалась зброя. Угу. Він там уже всередині тусить. А, ну тоді я йду всередину і бачу їх. Благо, дирки є. Ну А ось. ось вони всі. Головне не впасти, ёб твою миш. А ось вони тут перед носом, іди сюди. А, Де я стою? йду. Я їх приїбашила всіх, а інших немає. Йде. А, біжуть.
Ну, куди ти пішов, придурок? Мені теж цікаво. Телепортнувся. Ну да, він в текстурі. Ага, виліз. Мгм. Ага, вояк. А як ви телепортуєтесь? Ну? В текстурі, а потім дивлюсь, вона тут. А, вони блок пробили. Мгм. Ну, коротше, я їх тут всередині приймаю. Угу. Все. Я спокійно собі встигаю і перезаряджатися, і Собачка посидіти. Мене вони тупо по всіх кутках забилися і ламають кожен божий кут. Ну, по факту. Як він на другий поверх забрався, цікаво. Ну тоді, значить, скоро прийде до нас. Ти готуйся. Будеш мене Він забрався і аху ламає зустрічати. просто пустоту. Птічка. Я тобі птахи даю мені. Ух ти ж, курва. Де ця параша? Ти вже була, да? Ні, я його взагалі не бачу. Я чую, Я але теж не бачу. не можу А, сказати. Я тут ти таке до мене побачила. лютили. А. Мгм. Блять, яка ж музика бісяча. Кридли? Та, яка от зараз грає. Трин-тин-тин, трин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин. Трин-тин-тин. Не-не-не-не-не. Ну ти так проспівала. Вони ще й, суки, притворяються, що вони мертві. Ні, просто падають. Ні, вони падають, лежать, встають через 3 секунди. Ну так, я не завсюди Такі так. роблю. Ні-ні. Саме полежав, взагалі признаків життя не подавав, а потім такий. Та усьо, завсюди, ну так було. Розумієш? Ні. Так. Слухай, я Такий користаюся кінцевий. діди, у діди у мене усталюваний Ай, мод на оглушення войск. Это через оглушение, Лидия, розумієш? Я не оглушений, У мене тільки... набоями. Ну Я я за веду. своїх кажу. Ну оглушили ти, йоме, ну буває. А я Чітко вона почала стріляти. Вони пішли іншим шляхом, вони наверх будуть залазити. Да вони тут бігають, як дурачки. Ну, вони до мене вже не йдуть. Ну да, вони тут ось бігають. Вони знизу прокопали і через низ вилазять ось всередині. Я Ти можеш знаю. далі пройтись, там дирка. Тобто далі я прям повністю всередині знаходжусь. Міхайсь, слейшер. Дякую за рейди. Вітанчики рейдеру. Я уявляю, Так як бачу. тебе лагає. Угу, це просто пиздец. Вони ще й роз'єбують просто стілажі, блядь, нахуя. Дебіли. Я так розумію, у тексту погулялися. Слейшер, давно не бачили. Як у вас пройшло? Сука, Ради бачить. Дякую ще раз, хлопці. О, як ви тамака. Так, ой, треба. Єбаний подумати. птах, де? Угу. Не ведаю, може Ні, у цього мене. кота. Да, у тебе. Так, у мене. Якраз коли зброя зламалася. Коли ж ще. Уровень зосталось на один стрим? О, як? Ой, це. Фу. Ну, птічки, коротше, всі до кота. Ну так, є така. Подавалось бы, гэта кот павінен на птушак паляваць, а это яны на мяне. Угу.
Так прикол того, що, ну, блядь, у мене тільки одна торба лежить, ви на приколі? Ні, їх шмат. Штук 20. Блять! Але вони більше не заходять всередину. Сумно. Заходять. Вони такі стінку ламають, я бачу. Руки торчать. Вони тут ще один блок намагаються зламати. Допомогти їм чи що? Біжить. Так, що я ну все оттуда найдусь. Мені хорошо, що вони всі оттуляно йдуть. Я тут, вони прям тут якраз до дверей біжать. Ідеально. Там так уже ніби до вас хтось кудись летить. Да. Не бачу. Та якої, блять, йохуйо? Та йоб твою миш. Іди нахуй. Жесть. Яна, в тебе є що попити? Да. Такі, я не знаю. Дай мені якусь хоч одну банку, бо в мене все вижрало. Зараз мені треба подумати, як до тебе дістатись. А де ти взагалі? То я всередині, я ж кажу. Там дурачки, ну. Виходь на вулицю. Що ти мені можеш сказати? О, вони виламали нарешті, дурачки. Виходить, то не зовсім дурачки. Ну, вони так стільки копали, що навіть не знаю. А, кіт їх теж знайшов. Я бачу, я не ламаю. Вже тут проганяв був. Мгм. Ух, пердолит ФПС та. Мгм. Блін, зброю зламалась. А тут з тобою зібралась. Ой, блін, я блок простріляла. Вони так гарно в тому блокі лежать тепер. Вони тупо всі тепер туди падають. У меня Ебать, мальчики вас. скончились. Бля, вони двері роз'їбали. Тепер будуть тікати. Я ж ніби усі двері роздруйнував. Ну, ой, Нет. забудував. Ну, всередині хіба що, коли там його, тоді ні. Всередині я не глядів на от, що там його. Не поспівав. Коротше, вони там десь входять. Блять, секунд 6 лежала чоловіка і така, а я встану. На приколі чи що? Ой.
Блядь, вони О, стались да. на другий поверх, вони О! заходять туди і стрибають вниз. Вони до нас прийшли, Яна. Та я бачу. До тебе. Відпусти, сука! Мене б'ють, Яна, мене б'ють, мене щас б'ють. Блядь, може ти пройдися далі і стрибни до мене ось тут? Не стрибну. Бо я просто наверх взагалі не знаю, як тепер залізти. Я не розумію, чому мене дрон не лічить. Геть не лікує. Да який? Та- У тебе кіт пройшов, все нормально. Да, блядь, говно вонючее, долбоёбы, які добавили третьої морди. Щоб вони здохли. Що добре Ні не третього додали, просто не треба. Ні хрена. Просто не треба те саме. Та і Кнопки не ця ти кнопка, натискать. блядь, Ну. Угу. Будьте, короче, Тепер знаєш. самі. Все, не прийдусь, я розділ блок, по яким я не заповзали. Блядь, щоб ти всралась. Ну тут зручно, вони якраз всі внизу тепер. Я б не сказала, що тут зручно. Опять зброя зруйнувалась? А, ну да, вона другого рівня, не шостого. Давай, Не давай, дивно. вибухай, вибухай. Не так. Хотя. Блять. Ладно. Да шо ж, ну ти, блядь, дота. Щось ви... Я на ти в геть іншому місці якомусь. Ну, ти куди? Ладно, щас прийду до тебе. Там легко стрибнути зверху. Та я не в тому плані, я не буду зістрибувати. Я просто в дирки теж буду стріляти. Угу. Я тебе бачу. Ви тільки полікуйтесь обидвоє. Я уже. Я не розумію, чому мене мій дрон взагалі не хілить. Я тобі більше скажу. Ай-ой. Це котячий дрон. А де мій? Бля, який жах. Я не розумію, яка. А, розумію. Бо в мене, блядь, немає мода. Лікування. Тому ця паскуда і нічого не робить. Залізь в мій дрон. Нафіга? Візьми лікувалки. В мене Наша все у мене лікування є. там. Так також немає. А могильщик, Мене кутанчики, дякую за рейд, Мода кутанчики рейдером. медичного немає, мода. Якщо не помалювали, якщо маєте пустих слов, вітаночки, вітаночки, могильщик. А, Яна, ти Дякую, мені Ігор. воду. Якщо маєте. Ну, якщо буде можливість, то. Щас. Як мені його тобі? Бачиш, тут просто назад вже не Ми залізти. тут ще разом лагаємо. Спущусь. Червоний місяць, блядь. Блять, а як би мені спуститись, щоб не це? Як тебе медитивно ручить. Тут збоку, якщо що, можна застрибнути. До мене, типу, по ящичкам ось.
Якщо впадеш. А ти вляжешся чи ні? Скайби ще щось грохнув. Тобі скільки треба вистрілити? О! Я у тебе. Тримай. У мене такі Так, ти що з собою тільки воду, звичайно, тягаєш? Ну да. У мене ще й бонуси закінчились. Клас. Угу. Ёпта. Мені довелося випити всю воду, що ти мені дала, аби не вмерти. Ну таке правильно. Яке правильно. Я вахую. А, що, все? Так. Мгм. Решту ось добивав. Що я назбирати? Як одразу ФПС з'явилися. Не буду потом. Отримується. Ех. А, я подбать забылся выпить, обновись. Ой. Докладнее. Тут до вас подружка сзади йде, я перезаряджаюсь. Блять. Ні. Да, нахіра я стільки набоїв брала? Питається. У мене все тепер забите набоями. Ну, клещик. Я не можу все залутати. Я, коротше, лутаю те, що можу, а все інше долутаєте ви. Так у мене так само, то що забите набоями. Ну, Мгм. Тьотя в гарній сукні. Комусь надо наркота на этот... это мне дороги, небольшие. Блять, мишка, ти що, гониш? Гонить. А що з мишкою? Щас. Ну, гульня, хватит тупить. Битко. Ну так, але лаги не змінились. Не, ну тогда я не можу меньше, но... Я тепер постійно чую не Яна, а Яна. Я теж треба привикнути. Я прям не можу з цього. Блять, а де вихід Формат. звідси? А тут ось. Ось. А, щас. Ось. На твоє ліво, тепер назад подивись. Та я поняла, я кажу, подожди. Яна така, лево. Право. Я б тобі сказала, що в мене тут на столі робиться. А я ще ж не встигла поїсти перед грою. Но музыка приглушается, коли те саме. А, ви все вижрали? Хтось каже. Де мій дрон? Я загубилась. Трошки Я стішав. хочу до свого. До лісу. Ян, тобі наркота надо? Чи ні? Ні, мені треба наверх забрати дрон. Він там так і залишиться. Кіт собі спокійно може викластися в свій шарабольот. Ой, батюк. І он уже стоїть там. Я бачу. Блять. Ну, сука.
Ну як можна до мене доєбуватись, коли я просто, блядь, стою? Мы ж на тебе Що тебе одной. вкурвало? Меня уже несколько разов доебывались и еще. Не поїсти, бля, ще зараз залегне. Call of Duty Zombies. Что-то тут RPG момент, экшон, вось гэта ўсё. Я такая больш зараз Екшон, екшон. казуальная. Ну я тут ніяких... Я ну ваше сумочок не здоров'я. бачу. Пивка зараз. Що? Пивко знайшов, випив. А, ну я просто в цей момент теж А. випадково, думаю, блядь, як ти, Повний синхрон. Йди нахуй. я злякалась, да. Бля, ну я, конечно, мажорность збираю, ну ладно. Я навіть не їбу девет. Такі лаго додалося красивось у броня. Досі яны не могуць зрабіць асобныя лініі на электрычнасць. А, господи. Не бажа. Що? Ну... А? Все, кажучи? Ды не, тут яшчэ раскідана можа быць па наваколе, я ж тут бегал. Я не бачу. Ну я вось зараз збіраю, яшчэ дзе я прыбягаў. Ой, короче. Так, хата не так далеко, то напевно ти Яну підвезе. Угу. А я шкадрилася. Скажімо так. Ну і що, шоколад? Мені похую. Так, погнали до рубалютчика. На інший бок. А, мне все таки нельга бегать. Ты вас гравців на Reddit, такі тут збудували. А, ну ти ще не бачу, що ми тут збудували на попереднім заховуванні. Там просто сидиш, чилиш собі, стріляєш і все. Ніхто нічого не розбирає. Єдине, що там може подлогу подремонтувати після червоного місяця. Трошечку. Глебу, от, не саму подлогу. Ти бігати не можеш. Да, тут 15 секунд, это вивіг. Ой, блядь. На що йому бігати, якщо він може літати? Ну, До того, крилатий щоб каточок. літати, ще дойти треба. Так, аж не ебаться. Як взагалі У наша мене хата заблюрений екран, виглядає? тому ніхто не побачить, як ти в'їбешся. Шестогринте будівництво. Ну, це на кожен смак. Тим самим. Мені вже дуже добре заходить. А чого її шерсть не розшуєно? Кажу, у мене все одно заблюрений екран, ніхто не побачить, як ти в'їбешся. А. Ну, отрывается, что это. Рэперская цепура? Где? А! Это костюм святара. Рэперская. Там крыш яшчэ быў на хвіліночку. Атрымліваецца, у царквах там не святары, а Священний рэперы. репер. Но! Холі Снупдог. Бля, ти як видаш що-небудь? Калі я троху месца, там набой выкладаў. У гэты самы шурубалютіну. Ні, я взагалі забита нахер.
Та блін. Компактніше і простіше. Ну, так, я Вижалачов хапаю. І цікавих хапаю. Ні, гэта уже готовий будинок. Троху падмацаваны. І праводку я толькі пакуль одну браму засілкаваў, вось бесіць мяне вось все ж таки праводка ў гульне. Такая хуйня. Бо патрэбны яшчэ адны сонечныя яшчэ адзін ланцуг трэба весці, карацей, каб Сонячні засілкаваць попути. іншых. А. На сніжок падає. Блять. Секунду. Так, weapons. Цена. Я поки відійшов пожерти. Смачно есть. Только не забудьте со скрини вывести, коли ты Дякую. в скрине. Ай, не стымай. Не хватает терпения. Я пробую записать проект Эншрауда, дивного Алхейм. Я пудину погонял, а не дорого. Да і до того ж, я так розумію, на початку був цікаво, а зараз там усі розійшлися. Дюна коштує як шалена. Угу. Да і без анімації, якщо що це. Вейн хочу спробувати. Сумість зомбоїда і гэтага самого. Вось гэтага, Савандейки. Эншраудет мы файно погуляли, там с Ксю. Кто там еще з нами? Эдмит был. Ой, все там... Едвіта в Шрауді не було. Він був в Альхеймі. А хто з нами гуляв? Ніби Эдмит ти гуляв. Еншраудет грали тільки ви з Ксю. Не, з нами яшчэ ўсе Эдмит праз гэты залетаў перыядычна. Ой, там чарговы это... А от в Палац Альхеймі будував. мені не сподобався. Вроді. Душніла душнівська. Перший місяць після результату постакової. Ну, 76 не погано, на самой справе. Я погуляв, але треба підписка. Погуляв на Майнкрафт збудованою редактором гри. Там Хайтел релізнула. Так, Я дуже хочу в тих хомяків пограти. Але хер знає, коли зможу. Так, я побег на Мгм. лотке. О, Мгм. пиздец. Подтискаю. Как буду. Що я не можу йти на лоток? Ну, можна, якщо хочеш. Ні, ну щоб я Так, так потім так. не відволікатись. Ні. Аня, що ти? Я Що? рада, що ти все ще з нами. Да, я теж. Я думала вже. Мені недовго лишилось. Давай без цього. Не депресуй мені. Я так депресована.
Дохуя червоної фарби продають тобі. Ну, мені вже не треба. Угу. Може, хіба одну, да і все. То купити чи не треба? Якщо є зайві гроші, то купи. Одну. І насіння не забудь купувати. Будь-яке насіння. Особливо бавовну. І гриби. Це те, що ти хуй знайдеш. Я щось довикладаюся і знов ферму зроблю. Поставлю крафтити всі ці блоки. Угу, бавовна. Але рослинка. А ну тепер що ви подумали? 1,000,000,000,000,000,000,000 cotillion times later. Бля, так от. пішов нахуй. Так хочеться забавовнити одну країну. І від як би було гарно, якби замість тих придурків, які там живуть, росла бавовна. Величезні поля бавовни. Ох. Я, конечно, вибачаю, що я постійно вам ці тарілками і чашками стукаю. Нічого страшного. Ні, ну вам то з котом може і ок, вам може звично, а на стрімі мене можуть не любити за це. Я б сказала, ну. Відповім твоєю фразою. Ти вже продовжуй, раз почала. Та ні, я просто хотіла сказати, що якщо коту окей, то їх їбати немає. Що ти робиш? Ну, як сказати, все ж таки це його глядачі. Просто треба ядрёно вырастить несколько разов. Ядрёну вож? Ой, просто уявіть величезну вож. Ой, я виграла, прикол. Забери. Кого, що? Там більше не продавалось. А. Ой, мерсі. Так, з тобою повикладаю. Вже хорошо спинути головою. Просто рай. Яна, можеш оце, пожалуйста, взяти в парц закинути? Але це фут або фут інгредієнцію, точно не пам'ятаю. Ти забрала там, да? Угу. Ну, ти... Ну, ти, ну. Не ти, якщо що. Так, бафи. Все, що зосталось. Треба і бафів наварити,
и этот, и всякой хуйни. Так, дошки. Блядь, а дошок-то нема. Нам треба ще дошки. Причому терміново. Терміново треба дошки. Пу-пу-пу. Ти ж не забула собі взяти напойчиків там щось такого? Ні. Треба вам наварити. Блядь. Щас піду воду наберу. То що в банки стоять? Блядь, рожева лестниця, як твою, ну, щоб ви мене хейтите. Так, мені в ту сторону. Відповім твоєю Погода фразою. гамна. Ти вже продовжуй, розпочала. А то точно в ту сторону? Та ні, я просто хотіла сказати, що Угу. якщо коту окей, то їх їбати немає. Що ти робиш? Ну, як сказати. Все ж таки... Ой-ой-ой. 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 So dangerous. Тут же ж постки стоять. Ти пішла по водичку набрати. Тут от біля нас якраз озерцо. А я піду в реальність налью собі. Возьми. Пиво. Хочете офігеть? Вода-то не безкінечна, виявляється. О, блядь. Я сподіваюсь, дощ типу наповнить і все буде ок. Що за хуйня? Бамболейло, бамболейло. Сить. Хто, сука, закрив? Я ж не закривала. Я випила брудну воду, ёб твою миш. Ну, пощастило, дизентерії нема.
Яка я прелість, ёб твою миш. Блять, в хаті дощ. Тупо в хаті дощ. Мгм. Да руки выбрали. Кіт, А, дерево, У нас- я веду. Мгм. не тільки дерева. У нас проблема. У нас немає квіточок. Від слова зовсім. Ну, Жодної. або дерево, або квітки. Я по дерево пішов. Ну, якщо ти в зимній біом, то ще й голубіку забери. Так, що нам треба на ето? Ой, нам скільки кислоти треба. І собачих консервів. Клас. Це піздейшн репутейшн. А де хімічна станція? Там дві штуки. А де верстаки? Шукай. Як я тебе мапу складу? Коляска Рейн там недалеко, один из соседних покоев. На руки вытер. Ой, як справа. Здоровень? Привіт, год. Там, как гляди, скрині по правому боку, ну, не по правому, короче, там ось де клеймблок і наступний покой. Там буде все. Здоров'я 130. Я бачу. Няу. Хаті дощ пиздує, лоха. Тебе Фокси питає, ты умеешь... ой, боже, тебе Готер питає, ти Я вмієш понял. нявкать? Звідки? Я лисиця. Чому мені О. мявкать? Я їм чо? Кошка драна чи що? Е, А тобі, ну, скільки тканин я можу взяти? Ну, бери, сколько ехала. Ага. Хорошо. Я тебе за язика не пхала. Ну, как хуйня ты такая. Ой, не-не-не-не-не. О, Вернусь.
Мені навіть вистачило дерева, я в шокі. Ем. Ні-ні-ні. Вернись. Вернись, лапи. Так, ти казав у weapons. Є зброя. Кулемет мирового тира. А що за автошотган? Ну що, автоматичний шротник. Ага. Що не бачиш? М60 ти кажеш? Так. А він кращий за тактикал? Асал так. Ага, тоді міняю. У моды так, там повинен быть глушник, коллиматор. Лишнего. Ти мене Бар- за придурка... Ти мене за придурка не держи. У мене моди стоять. Блять. Ай-яй-яй, Мишка. Мішка, гарний, Хуишка. полосатий. Ніхера себе, ти агресивний. Можно подумать, ты б так не сказала. Угу. А. Я б сказала, ах ти ж гніда позорна. Не, якщо б він мені не дав рюкзачок. А ён не ДС, это звичайний медведь. Чого там звичайні ведмеді ходять? Так! Ніхуя собі. Культ яшчэ один просто ось такі древо зношує, тут дароў. Лапы мне по пысе. По писі. Ну. Каліматор, барабан, сайленсер і розривні набої. Угу. Блядь, вже майже 12-та. Чого? Я так не граю. Так. Мені треба... А як? Лер, 4-й ран. Йо. Комусь. Бля. Да. А, 28 гіпсів нам вистачить? ну так. Я, напевно, 15 зроблю, мені ще тканина треба. Томно. Ну, що сказати, ми і так непогано програли. Ну так. Червону ніч пережили вже непогано. Угу. Ну, може хтось поспіть, вядома ж не. Ні, М. мене спати не буде.
Ти її дуже хуйово знаєш. Ну, в принципі, вночі не спить. Я не розумію, Бля. коли. Вона взагалі майже не спить. Піздець. Думаєш? Мгм. Ну, я вже виказував. Не розумію, як так. Ну, таке от життя. Блять. Я тільки що перелякалася, що не поставила телефон на зарядку. Дивлюсь, стоїть. Мгм. Бо в мене в 2:30 вимикають. Ну і да, я скидала тобі свій этот. Так що да, завтра з сьогоднішнього вже дня мене майже не буде на стрімах. Я буду трошечки мертва. М. Ой. Мені впадло рахувати, тому я просто не сьогодні таку. А ладно. А, ні, це не сьогодні, а на завтра. Думаю, що такий хороший графік. Ага. А. Ні, це сьогоднішній вже. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10,5 годин дадуть навіть. Ти що? Не 3. Але, блядь, воно таке роз'єбане, що жах. Хоч і сніг пиздує, ну... Нормально. Що я хотіла? А, Бля, я знову забув сім'ю собрати. Його дом. а що? Блять, як нам тканіна треба, ну просто ці гіпси і аптечки вижирають всю тканіну. Я і так всього 2 стаки там залишила. 3 гіпса вже зробилось. Що 12 зробиш? Мене приглючило чи не приглючило? Да. Думала, зроблю бінти. Угу, зробила, бля. Жесть, жесть. Не кажу. Так. Сумним. Машина лишилась. А ти на машині каталась, бля. А де, каля хати? А може ж видно на цьому? Не, ти не будеш бачити, на ж не твоє. Ну так мотик Сережа я бачу. Ну, бо ти його у лапи взяла. Да я й до цього його бачила. Не можеш, ти бачиш речі інших гульців. Коли ти бачиш, ой, ти бачиш, коли береш у кишені. Тоді лічиться, що він твой. А, каля вендляра.
машини. А, ну що Ну, заберу. Да, блядь! Нажмись, сука. Боже, в яку сторону гандляр би ще помнить. А де гандляр? Я... Ходячая мапа, ці що? Як я тебе потлумачу? Ну... А, все бачу. Ні! Фух. Так, я ж кажу, шкода. Я не шкода. Чи це мені? Чи це мені? Ага, бачу. Жирижик, ну що ж ти ореш вічно? Я сказала, хлібали за фугну. Якщо дивитись на ворота будинку, то зліва одразу сусідній будинок. Та все, кажу, я вже знайшла. А. О, 5 перчатки есть фермера. Бери. У мене грошей немає. Погляді у скриню. Я не буду бігати туди-сюди. Якщо будеш всього, захопи її, а потім просто віддосиду і все. Блять, я чуть випадково їжу не купила. Ну, типа, на одну їжу в мене гроші є. 60 монет, а перчатки стоять 5 чим-то. У нього навіть 4-та панелька є. Угу. Де він придурок? О! У мене ще менше грошей, ніж я думала. Всього 176 минут. Я уже 10 минут назбирал. Какой древосек. Ну, хорошо. Добре не буду казать. Що почалось? Не ведаю, с таким недовольным, конечно. Яким? Хорошо, нічого не доказати. Что почалось?
Треба КПУС учать, там що почалось. А ти чув, що вода не безкінечна? Угу. Ну, там у моря ще більш-менш ніби. Яким там. Це може якое. Так само за компанію нічого не буду казати. Зрос. Йой. Ой, це правда, що почалось. А ну поклали нас за свой... Камень ебаная. Поклади, откуда взял. И ты туда ж. Бля, я на тушку медведя раздел, бля. Козлы. А, це 43-й день, оновлений етап. Оновлений шут. Я на твою машину виїхав. Счастливые тамушки. Кто диджей? Никто, просто включил плейлист Крыдлова и все. Пригадать творчесть Данечки. Дякую. Та, руки все слом. Ну, от не чекав, що стільки буде задоволених кордленів. Идите. Ай, блядские пчелы. Корк до руки. Шо? Як справа, злева. И все такое. Додому тільки. А, -2, 11.
погуляв. Отримлюється. Чи одразу після праці так пізно скончив. А, другая измена. Ну, неприємно в такий час вертатися. Чим ладно. Ну, не так до сюди. Треба капелюх фермера. Так. А я ж ніби притягував. Кладав у армор, не? А. Что за мені треба? Перчатки есть, тапки есть, шлем есть. А, одежка. Одежки нема вообще ніяк. Не треба, не треба. Такі слова засучую. Стоє слово, это на болотах сидиш. Таке. Просто ще на тому тижні вихідні цю суботу сьогодні приходять. Каже, ти працюєш. Да. Паскуда. Ти ж це слово і хотів сказати. Да, Яна, вони їбать смачні. Ай-яй-яй. Ну, смачні. Во-во. Блять, в мене банан стоїть тут. Сховати треба. Ненавиджу банани, блять, але вибору нема. А вони ж такі м'якенькі. І в міру солодкі. Боже, на 7 Day нормально онлайн. Щось в лісі здох. Ого! Оце попердолило. Та ну, Феписи, вертайтесь. Єбать. Боже, як ці блоки довго крафтяться, я не можу. Просто падаю. До речі. Морально. А у нас та й мьода майже немає. А, я не зварю чай медовий. У Буде, нас буде. немає квітів. Та що? А. Видите? Ну, Квітів взагалі ніяких нема. я махав ті квітки збирати. Зато мед всі хочуть.
козлина, блядь, со своими камнями. Бесишь меня. Взял эту голубику себе. Дурницу накладную. Виявляються, на західній частині нашої країни банки теж називають словіками. Як і у вас. А. Слоик. Та нахуй. Я як почула, так запам'ятав. 20 меду у меня в кишенях только взрывал. Как квіточок 0. Ну, я не пойду за кветками. Я казал, я махал это говно. Я їхати не хочу 2 кілометри. Скільки? 40 хвилин тільки м'ясо буде готуватись. Йоптун. Поставила на свою голову. Стоит индонезийцам и полякам на одном процессе. Причем один чисто на польский и английский ебашь. Ну да. Практика. Це викладаю нахуй. Це теж можна викласти. Піду я на ферму. Сподіваюсь, ніяка падла мені не зустрінеться. Ай, бля. Удаленько. Ой, божек, на 241 насения высадить. Не так вже і проблема. Та ти що? Ха! У нас урожай поспів. Чесно скажу, мені подобається режим знову виправив вагу, почав набирати це досягнення, бо в мене велика проблема з набором ваги, плюс гроші можу заробляти. Вивуся на диску і пуску можу практикувати. Ну так. Ніфіга собі ти мишка активно фокуацуєш. А, ти навчуєш. Ти намагаєшся тут висаджувати, или ти біжавання, ти. Все одно рано чи пізно прийшлося поїти працювати, ну або сидіти у мамі на шиї, плюс типовий європеєць. Ти якого там 3-го тіру можеш робити шмотки, да? Угу. Ну, мені треба купа часописів Armor Etap. А якого рівня ти можеш робити? Я ж угукнув. А, Чи приглинуло там. не було нічого. Тоді зроби мені хоч якогось вже та шмотку на фермера. Давай я висаджу ліс. Я ж тобі нічого не кажу, я сама тут виставляю Угу. ферму. Хуйово, хтось висаджує. Єдиний плюс цього вигляду від третьої особи, те, що ферма гарно виглядає. А так хуйта. Просто треба скінчик добре. Да пхайся, ты бесишь меня, ну ё-моё. Чуєш ти, коти двої бидло. Ну ты ж не мне. Нет.
Ну. Я не знаю твої вподобання. Я до свого їбу накажу. Майже повторив ВД. Бля, що ж таке? Мені цікаво, у нас будуть вимикати разом зі світлом ще й опалення, чи все ж таки з милою все? Бо в хаті холодно, піздаш. Серйозно, не стане? А якщо ми тут роз'їбемо цю вентиляцію, воно ж, ну, типа, нам в хаті нічого поганого не зробить. Не, вообще задохнемся и все. Я думаю, что ничего не будет. Роз'їбаш. Ага, роз'їбала, блядь. А бензин хто буде з собою тягати? Ніхто. 1000 рублів. Сокирою? Ні. Але і ти мені впадне. Ну, тогда не разъебем. Я заїбалась ті двері туди-сюди кружлять. Ти б знав, як заїбало. Ну, бля, треба сонячні панелі, що я можу зробити. І до хіра треба, бо хутчэй за ўсё зноў трэба будзе асобныя ланцугі весці, бо гульня гаўна ў сэнсе электрыкі. Калі яны нарэшце гэта перасэнсуюць, будзе судоўна. Та я в тому плані, що, ну, у нас же дверей, блін, дофіга, і вони явно не зможуть самі відкриватись. Я кажу тое, што каб... Ай, ладно. Што знешнія дзверы і засілкаваць... Я не зі знешніком, але я поняла, про що. Як воно тупо виглядає від третьої особи, коли вона спускається. Так тупо просто. А в нас бензина в хаті нема. Найс. А я казала, лутайте. Там такая дробість того палива. Звичайно. Ну, така дробість, було назбирано 2 стаки. Ну, то я мені зараз пісці, машини розбирать, ну. А хулі вони Якраз не буде залазять? тканіна. І Тканіна. паліво, то... Да что? Блять, я ебала це вашу Ранку третю Варшава, а особу. ввечері гусь, который ходить зранку на роботу, а потім хз. Ну так. Ну зараз Так, ще сьогодні вже читаю. з зміцненими відключеннями. І ще не факт, що ти гусі зберуться. До речі, так. Ну, Алекс прийде, ти будеш. Ну і Корг все. буде. Ну, Локі може. Ну, Корг не обов'язково, там начальник засканив. Ну, Марк з Локі. Ну, і как би все. А Марки давно не бачили. А Марки просто з камер вонючий. Я нас дякую, що був. Радий був побачити. Добре. Дякую за підчек, дякую за підтримку. Мяу. Ну, до речі, на компасі то у мене жовте, а у списі синє. Прийду в Варшаву, піду до Локи грати. Та мені подається Локи, Ой, там блядь. не розсакрититься ж ніяк. Даремно, мені здається, це хуйня знесла. Фу, блядь, налякав потом.
А шо, кажешь, посадочная пляцовка, прилетел. Ось и это уже не так, понимаешь? Що? Що? Шо? Пізділей хоче отримати? Тут хомяку скунс наснился. Слышиш, ти вже з Яною переспілкувався, чи що? Що ти тему тут переводиш? Якую тему? Уже все обмерковали. Ага. Ой, я тебе прошу, як будеш з хати виходити, захопи блоки, бо тут піздаш. Оці ремонтні землі. 44 одинки меду в вынику. І 0 трави. Ну, А без трави ні меду вам не буде, ні чаю. ну так, знайшли маєнток. Офігенський. Я, напевно, зараз ставлю цю ферму. Люблю. Звичайно, виповіли. Згодом до того. Які тобі блоки захопити? Та ось що тут дирки заробити в землі? А, Мені тут штук 6 максимум, напевно. Не знаю, може 9. чи 10? Чи 9? Нічого, баба. Головне, щоб в мене щось ферма не посипалась. Може навіть 12. Йоп, твою. Тримай позаду. А ти не можеш просто... О, Що, у кишені покласти? Не можу. не в кишені покласти, а поставити. Я ж не веду, куди тобі там треба. Ну от дирку заробити оцю. Я вже не там. Ну, ну відомо. Ти ж котяра. Пішов уже. Я думав. Типовий кіт. Приперся і сперся.
Ну що, їжі немає, пішов. О. Піздєш, їжа є. Так, що я хотів... Щось Ну, всі відремонтувати. А, машинки перезбери. Ну, я ось думаю, що ще повне. А, так, піч я ж не проверив. Ти до Гандлера їздив? Ти ж там это... А, хотів- о, гандляр, вот что я хотел на самой справе. Во. Ось это. Боже, блоки Ну. по 5000, мразь. Пишу все штуки злета. Ти мені там шмотку купиш, пожалуйста. Терчи перчаточки. А у тебе якого чиру пальчаточки? Да нема у мене перчаточок вообще. Ти казала, що тіла нема. Коли ти передиш. Перчаточки у Гандлера продаються 5. Добро. Добро. Я вообще без перчаток хожу. У тебе у сиц лежить капелюш 5. Я знаю, и тапки. Ти, до речі, фарбу не зняла з свого автомата. Я знаю. Мені було впадло. У мене не було місця. Зрівно. Блядь, 9 и, сука, треба спешаться. Я там думал, что там взять на... Блядь, на продаж. Ня. Музику не стану чи не стану? Напевно, ні. Треба це розуміти. А, тут хуйня. Тут конец. Все. Поставить этот. И... Ой, сподіваюся, хутко, блядь. Там не слышно, конечно, ставится. Короче. Оптимізм покуль не вельми. Яна каже, цікаво, коли буде можливість усю ніч знову солодейки висіти. Сидіти. Ну, я і скидала вже новину. Те, що тепло в них до кінця опалювального сезону не чекати. Їм сказав. У них не буде нормально працювати. Тепло в хаті. А по електриці, я думаю, що гірше. Тобто, ну, до літа не сподівайся, що буде норм. Witness the finest armor money can buy. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a feeling that they're gonna come. 'Cause I got a fe
Come back soon. We restock daily. Ну, это пизда просто. Думаєш? Food of honor passed down through generations, steeped in history and resilience. Блять, як я тут бот так поставив? Come back soon. We restock often. Ніяк у вас воно працює, я не кажу. Що? Не таким чином, як у вас, я не кажу, працює. Що саме? Это утепление его. Та я не кажу конкретно за твою хату, Яна. Ай, бля. Фух. Прошансовала. Тоже. Тоже. Це електрики. Ти як потім повернешся додому, можеш мені, будь ласка, принести шматку фермерську? Щоб я не бігала туди-сюди. Зараз, тобі ж ще тіло треба зробити. Ну да. Угу. Я поки тут повисаду, що ні. А, я четвертое могу. Ага, ще проще. Блять, где у нас это? Моржки. Мені почулося. Ха, мішка біля хати, яка прелість. Ну, ночь. Гусі мішки бодяться. Та вони і вдень ходять. Ух ти, ще два зомбака бачу. Блять, нічі тут так охуєнно все видно, я тут передати не можу. А вдень ти, блять, наче сліпий кротяра. Ти тут бадяєшся? Ну, що ти бадяєшся, а? Думаєш, такий вкусний? Угу. Я тебе постріляю вкусно. Сраку йому стрелою. Ой, я його розстріляла. Але, ну, і нормально, з нього випав помаранчевий мішечок. Так, А позаду де мішечок скидаю. дівся?
Ой. Блять. Ага. Це нормально. Дякую, Нічого. накину. А де мішечок? Ну тільки що ж там був. Ну, я не буду, хай валяється, якщо що. Мені впадло. Так. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Кайф. Я тепер блатнюся, бачите, який. А, ні, не бачите. Боже, з одного куща помпкінів цілих 8 штук падає. Ох. Я тобі передати не можу, який це секс. З одного куща бульби 7 штук падає. Хаті. Ми не бомжі більше. Угу. 8 машрумсів з одного кущика. Та ти шо? Ні, ну я вважаю, що це секси. А, блін, це ж Яна не бачила кукурузу. Супер кукурузу, як вона росте. Блять, я схавала випадково кукурузу. Кіт, ти живий? Угу. А то мовчи. Зайнятий краутом. Сейчас я не заскриню красоту. Дрон, бля, дота мешает. Ну, он жесть. Угу. Ну, добре, що хоч далі. І що? Хорошо? Геніус світло далі. Але не я. Нет! У мене забиті кишені. Треба йти викладати, який жах. А що не жах? Ні, ну це можна викинути. Пиздец. Батарейний блок забився. Як Тарсія сказала.
Пішла я викладусь. Бо я так Ні, до двері не пенсії буду зачиняю. бачити. да. Мгм. Шляхом. А де? Не закривай, бо я заїбусь. Батарейного блока ты нема, блядь. Его можно справиться. Я не буду нічого викладатись. Та, Все. руки перфокс. Бля, там рыд 6, курва. Ах, Не можу собі викластися в цей. Ні, кратко. Ой, хорошо, болт. ни холеры тут 3 крикухи зеленые. Ти справишся сам чи ні? Да? І що тобі дерева не подобається? Взяла по древу ёбнула. Як не іронічно, я в цей момент їбашу юку. Ага. І що тобі юка не подобається? А де решта? Що з іншого боку біжить? Ну, правда. І ми хочемо, як ти. Не. Я просто згадую нашу эту розмову з Яном. Воспитательну. М. Кожен раз я тепер це буду згадувати. М. Це, знаєш, незабутні відчуття. І спогади. Їй не кажи. Угу. Я б хотіла побачити в той момент твою пису. Ну, охуєвше була. Відомо. Зараз я в чаті пише. Ну що таке, ну що починається? Я навіть Любим. чекаю, що зараз телефон я не скажу. Я думаю, що так може бути. З фразою. Ні, ну що починається? Блядь, залагало жорстко. Мене таке. Excuse me? У мене так залагало, що я, блядь, вийшла з ферми. Яким хуєм? Не, да. Я була на фермі, і от вона, я вже, взагалі з іншої сторони будинку, щоб ти розумів. Я тебе ж не взял банк, та ёб твой... А! Так, я поки відійшла, Угу. але скоро повернусь. Можеш? Ну, гляди, как зарад был. Это еще одно. Бачу, що Фоксі утекла за... Знаєте, А, не утекла? Ты ж казала, дошла. ні, Сенсі, ну що починається? Ага. Ти адекватна? Я тебе щас отпизжу. Да, зайобане котяче зітхання. Яна.
Це ще гірше. Три, забився. Ну, на стриму-то не будем зараз. Починать. Ну я надоемаю. Уже выказано. Пам'ятаю, в чим казали. Тобі здається, ти сказала вже все і навіть більше. Яна, ти мене доведеш, чесне слово. Яну карма настигла. Її останньою тільки що відпиздили. Знову палова блока. Та як же ж її не бесить? Сука. А ще Яна качками обклалася. А? Ну, з качками ходить. А, аватар. Угу. Я з котом хожу, а не з качкою. Як тут палова блоку може бути? Блять. Паскудство. І квіточки ще в ніжках. Не в ніжках, а в лапках. Ну так. Ех. А тобі звідти видно ферму чи ні? А, ти на іншій стороні. Я ж проводку ж наладжу. Вже зараз засілкую виходну браму. Що вона в мене пектить стоїть? Ну, я думаю, А, що... вона пить хоче. Певно. А де мій придурок? О! Так, але, конечно, вночі енергії не буде, а... Зараз проверить. Ти б знав, як мене кумарить обгризаний кусок даху у нас. Миша.
Пойду покурю машины разбирать. Без шоника ни хера не зроблю. Далее. Я все, я сейчас ферму довысаживаю и ёбну. Ой, Здорово. Я веду шоника. ой, що? Нічого. А, ні, треба ще їжу поставити, буде готуватись. Так. Кукурудза. Бля, знову приперлися. Та йдіть у Педру, ну. Ай, божечки там. Блядь, а можна ціну в доларах, сука? А не в вонах. Цікаво, я на шипу чи ні? Кушать. Угу. Сука. Іди сюди. От точки сюди. Щоб я не сказала, все не так. Чекай, так. А, О, от 5 хвилин тому було. Сказати, я і не їбу, як з нею боротися. Чесно. Розумієш, якби я сказала те саме, що вона б мені вже, блядь, таких піздюлей всипувала. Мгм. Якась біполярка виходить. Подвійні стандарти. Нічого, нічого, ми ще поговоримо. Вдома поговоримо. А, до речі, пам'ятаєш, я ото розказувала і показувала, як у мене виглядає тема в Телеграмі. Ну. Так от, я тобі забула сказати і показати, що в мене архів називається Душніли. Да. Якщо ти комусь дзвониш і людина трубку не бере, то воно підписано буде вдома поговоримо. Але мені більш подобається те, що людина, яка в тебе не в контактах, підписана, що за бомж. Ну, все зрозуміло, тобі наче фігню маєтесь. Ну, ось у тим ти і справа, що фігню маєш. Що, це не строму. Господи. Просто no comments, чесне слово. Ні, не строму.
Вже заїбалася висаджувати. Яна, вернись. Якось вдвох ми це швидше робили. Некогда те саме, просто погулять, я навернуся. Зомбарика А це ми- забиваємо фігню. А зараз ми, типу, не Познімай. граємо, чи що? Ні, так ти на рабську працю тягнеш, Яна. І що? Вона не проти. Я рада. А ти питала її? Да. Мені подається, ти звітуєшся. Блять. Навіть рабство до Я Фокса. за це- Нічого. Но. Бачиш, навіть. Що, Ну. що? Все, забій. Що вона сказала? Та нічого. Я вас обох відпоїжджу нахер. Щоб ви розуміли, в мене закінчилась ферма. В мене немає місця більше куди садити. Мені треба ще. А в мене ще, блядь, бульба не висаджена, саме головне. Квіточки не висаджені. Блядь. Треба ще крафтити цю хуйню. А потім, блядь, півферми буде незабитою. Я їбала такий геймплей. І двері, блядь, відкривайтесь. Пиздец мне гэтых рухавікоў сыпе. Я хуею. Блядь, яку кімнату ти? У нас тухлятини нема. Ну, уже поздно, уже ночь минула. Треба було ранее казати. А я що думала, що нам ферми не вистачить? Ну, ось не подумала. Отримується. Будеш без бульби, поняв? Ранее или Нема сядша. ферми, нема бульби. Лисина. Ніхуя не знаю. О, блядь! Там же приготувалось все давно. Біжи, біжи, біжи. Блядь, всі дужки вигоріли. Дужки вигоріли і ніхуя не приготувалось. Сука, придурок мой, йди сюди. Де він? В яких ти в'юбаних текстурах, алло, чувак? Все, нахуй. Бля, хулі його телепортує, хер знать куди. Не придурок, чесне слово. Угу. Блять, мінус броні фермера, точніше шмота фермера, це хуйня середня броня. Ну, важке. Стоп. Go all.
пробел убился. Чуєш? А в тебе ще є ці яких? На бартер, короче, хуйня. Ну, дрони у меня с собой пытаются. Угу. А багато? 3 чизкейка Ну от я за них і питаю. на 3. Ну, Вернувся? М. Серйозно? Я заїбалась туди. Якого тише недалеко. Боже. Що таке? Ти може коли ситуація покращиться, зможу грати з тобою без страху за виключення, що до того, щоб сидіти на стрімі, то у мене є час і сила, на того ж мене розбудило світло, тому буду сидіти, поки сидиться. Добре, добре. Ну, хочеться вірити, що все ж таки тримаються раніше давіть, чим кажуть, ну, але... Болоти, суки. Зрос, що ви з Діаною знюхались по повній. Угу. Сенс. Я понял. А я чат прочитала. Все не так, все не так. Угу. Я свои пушки. Няу. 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 Ты... А коли ви останній Ой, раз воду збирали? Який жах? Какой жах? А что, не жах? Гусь Жах, я калибер ж кажу, який потягнул жах? и забрал 40 меда. Бо у нас трошечки скоро проблеми з водою буде. Ну, просто треба регулярно збирати, а я забуваю все. А, я туди не
Полізу. Балкон другого поверху, там дробина. Ну шо, не жах. Ну, що сказати, у нас 3 костра, і всі 3 забиті. Кукінгом. Угу. Навіть не чаєм. Блядь, це м'ясо буде жаритись вічність. Ну так, так. Так. Ну нам тканина вельми потрібна, тому ось. Доводиться займатися. Не тканіна, а каніна. Без рук машина розберусь. Скільки? Да. Ну, поза, конечно, в этой собачке. Господи, мені б стільки їжі. Да на наш з Яною заховуємо. Яна просто не бачить, скільки тут готується. Тут буквально їжі ми місяць будемо жарти. Навіть не ігровий. Тільки попробуйте мені вмерти від голоду. Я вас Ти зашив. так не кажи, бо зараз челендж accepted буде. В сенсі Фоксі ревнує. Ви що, здуріли? Як не фанфіки почнуть писати, придумувати, таке ще якусь херню. М. Агресія Не дай про Боже, він, закінчення блядь, собі службовців. запхає все в дрон. Я його каструю. Без анестезії. Хопить до котейних скарбов до домахуватися, ну. Та який скарб? Стандартно непотрібна хуйня. Мгм, мгм. Здорово. А на що воно тобі? Граємо в Отак середисто, от, ну. дай там написано First. Я не поняла, там на фермі щось живе було? А що мені здається, що я почула Термін зомбі дроп. в хаті. Які... А, вогневі дрони. Що з мною? Фанки, не вообще деньги посылайте.
О, боже. Упс. Да не бит, блядь, придурочная хуйня. Шпильная речь по пирожке дому. Що я хотіла приготувати? Я щось геть не пам'ятаю. Коротше, Я сподіваюся, не по-українську співають? не знаю. Не до мене питання. Я не поняла, а що мені типа? Що мені вистачило? Вибачте, але наша Яна не завжди в хорошу сторону йобнута. На жаль. Блять, ну хулі сіни в вонах. 35. Ладно. А скільки? Бля. Це скільки? 8500. Я не буквально не буде. Ты осторожней едь. Я навіть не знаю, як це коментувати. Мене тільки що обісрали чи ні? Навряд чи. З мудрими жарти були є. Не зрозумію. Давайте так. Ну, у мене не просто так підписано, по-перше, що я витекла, а по-друге, що я психанута. Я можу олівчиком записати в спеціальний зошит. З надписом «Банворд».
Ні, ну знаєш, кожен по-різному видає інформацію. Ну, тут можна трохи не так прожимати, може, ні, щось таке. Тому і сказав осторожнее. Можно. Ну, просто не так. Чуть. Ужас, злий Калібр. адмін. Угу. Я запам'ятав. Калі б яшчэ не ў тым гумары чалавек прачытаў, могло б там і зусім кепска ўспрыняцца. Ну, Расія, вельмі такое асабіста. КВ. Дожилася. Спочатку мене душнілою називають. Зараз злою. Ладно. А перед гэтым усё ж таки, ну, потыкалка. О, працуе. Брама, блядь. Я почало знову, ну так. Знаєте, що почалося? Ой, ладно, я все, я не коментую нічого. Мотул! Що пиздю нахер? Вообще уже охреневший мразь. Не живу. Я тебе сейчас швидко каструю. Тільки спробуйте мені це все не жерти. Побачу в дроні, ушатаю. В настрій Ну такому. навіть чай нема з чого варити, ну як так? Ти ще нормально настрої. Який жах. Та все, приїхав. 3 руки. Привіт, Алінт. Я не пам'ятаю, здорова чи ні. Я сам не пам'ятаю. Ти в хуйовому настрою. Ой, все. Нічого, не бійся, я зараз піду. У чат. Угу. Якраз таки. Вже страшніше буде. Хто сказав, що в чат? Може, я спать піду. А. І розважайтесь тоді самі. Блять. Максим, яке ж ти блядське существо? Так, тримай паліво 10 тисяч, пожалуйста. Так у мене є. Ти ж казала, нема ніхера. Я сказала, у нас немає в хаті ніхера вже палива. Ну ти забрала. Угу. Ну да. Так, все. Ти там подивися, скільки годин буде готуватися. І може потім, щоб типу забирав, щоб воно просто не горіло. Наверное, ранее горись мне подается 8-6 левое. Не грибу. Там всі 3 заповнені. Щоб ви вже нажерлися. Все, я виходжу, і я подумаю над тим, щоб до вас прийти. Угу. Давай. Але з набагато гіршою якістю мікрофону. А ще не забувайте, що існують записи стрімів, і я в будь-якому випадку все бачу і чую. Так що навіть якщо ви якусь хуйню вирішите про мене спиздануть і думаєте, що я не знаю. Знаю. Єдине, що рятує всіх від забанення, це те, що це не мій персональний канал. Бо перебанила б вже половину. Просто того, що попали під гарячу руку. І висрались не в правильний момент.
Ні, Тадмі, тебе б не забанили. А, ти з енергетики кажеш? Я не тямлю в енергетиках. Монстр это не болотяный? Гамніну ти в рот не пхаєш. Ні, не болотяне. Воно європейське. Угу. Ну, я все одно не ведаю. А, ну так, Бужик, слухали ж песню этих немцев White Monster. Ну так, і ти забуваєш, що в кожній країні там лімітована колекція буває. В сенсі забуваю, я не ведаю. А. Я ж не цікавлюся гэтымі самими, я ж сказав. Ну, спасибо, хоч цю дрянь ти в рота не тягнеш, а тільки свої дудки, хуютки. Где мой дрон, блядь? Хера фар назбирают, ага. Ну, все, светляк на вокал. Не, ладно, плястик цеплять не буду. Трубы можно. Оружие так само. 1300 косток. Так, пойду водички сберу. Що монстриться топце, треба це круто. Та не. Рідкі все ж таки негативний ефект мають. І те саме, і залежність від їх просовується. Поверліфтер, кажу, білий монстр при тренуванні це вкладення в успіх. Блять, каток, ну ёб твою налево ж, ну. Я досі не поставив батареї. І ніхера не накопиться зараз. А куди я батареї поділ, до речі? Я ж брав ніба. А ось буду. Покуль не наушуся, не забываться. Не задымай, мама. Ой, буду. Так, все, накопление пошло. А я ж по воду пойшов. Боженьки. Незалежности, негативный эффект, тому бути можна. Но... Ну, ха-ха. Тут би ще... Будь зараз тут Локі, він би зараз ще і по цукор... за цукор почав розповідати. Ай, бля. Навалилось, дорогие. І зараз такі Локі хобають. Не треба. Так. Ресурс. Як нема цукру. Може без цукру це буквально 50%. Больше то... Напевно, 80-90% харчової продукції у любому випадку треба зміщають в собі цукор.
Природне, неприродне. Додадзене. Незвычайная справа. Так, пайшлі варыць. Так, воды нема. Хі. Просто калі зашмат яго, то можа негатыўна-то уплынуць. Дыябеты якія-небудзь, а это блага вельмі. Так, рэлешкі. Ё. Камеры яшчэ ўзяць. А дзе камеры? 4 камеры было. А, вон яны. Фарба, пензлик. А, вось гэту хуйню. На карте, після покупки монстрів, тому не розумію, про що ви говорите. На серце, на графік сну, хто б казав, конечно. Веселякое подобное. Но... І струк стерчить, і гроші з неба сиплються. Там такі реклами зараз. Ти що? Я зрозумів, я не знаю, що. Ну. Не в перший раз. Ого. Коні боїмо. Вітанки. Нічого себе. Угу. Та ёб твою. Молодець, стали зараз тут трошечку по-іншому зробити. А хто не взяв дерева? Кеблстоун і все інше. О, я був щасливий, коли зараз далі. Ніхто вже не страждає. Щоб чого страждати, треба випити банок 50 за півгодинки. Ну, каб адразу адчуць эфект, вядома. Трэба вось за кароткі тэрмін усё выпіць гэта. Але гэта ж накапляючыся эфект. Ад доўгага спажывання лепей ты не стае. Я думаю, што ну не так працуе. У чым-то ж і шкода, що залежнасць, потым вось накапляецца усялякая срака, матыка. І ўсё. І потым пачынаюцца праблемы са здароўем. Ну, добра, калі не пачынаюцца. Кретон казала, а зараз кажу, що це найкраща харчова добавка. Найкраще вивчення. Ну, ти оптимістичний, ти на тебе глядиш, но...
Здоровье твою. Просто... Как... Хвалюсь, как себе не нашкодил. Дроп пролетел. Глішки я взяв вже, сподіваюся. Да, херовенько камера спрацьовувала. Давай-ка, камера, пойдешь ты в кишеням. За тим же ж принципом. Дякую. Монстр нічим поганим не володіє. Виявився, щоб зробити тобі погано. Я на тих дозах, в яких... Бля... Проблемка. Я зараз не потраплю. Тут дуже яких він є на мікропластик, який сюди можна сісти. Не, ну так все одно. Одразу все не выводится из организма. Хочешь не хочешь, все ж таки там накопляльный эффект будет. Тем больше ж... Коли там одна бляшаночка 10 на гэты самые... Як ім здаецца-то? На тыдзень, ну я думаю, гэта нарм. Але ж хто вось такія сябе мяжы заганяе? Там же ж вядома будзе па 10 бляшанак у сотні. Як жа ўсё, да. Адной же ж тых зіроўкі не хопці. Так, это с камерой з'єднано. Злушено. Так, добра. Упс. Блять. Треба і сюди блок їбануть. Наприклад, аспартам треба вивчений замінник сирку. Аспартам. Я не веду, я навіть не чую таке. Зараз. Так, тобі треба, здається, 20 разів більше дози, аби вийти в ліміт норми за день. Вийти, ага. Ну так не тільки же Джокер, там є ще
Ну, калі там з заменнікам, то добра. Это файна. А кофеін той? Ну ладно, з іншых там кофеін той. Ну хер яго ведае, крыці. Ну, цікава, ніж енергетика. Так, усё, у нас зноў є шизадверы яшчэ адны. Ну, прынамсі, цяпер галоўны ўваход таксама працуе. О, бачыце, што яны робяць тут. Хоба. Так. Сюрикова Мальтас на виходить кусив. Ну ось, до речі, ось учора там, типа завчора щось там казали за те, що там Тайсон десь знайшов. Ну так, це ж було. Супротивник. Таки и сказали Лавендер, я думаю, там что, может, переоблытали чего, но я уже не стал акцентовать на этом ничего. Тем больше я же тогда у тильте был, амаль что. Після этих вибухових пригод-то. Так. Камеры. Это выкласть. Так, покольки я все ж таки полишу до некальких гандляров, треба поболее взять тогда. Того, что на продаж. И я пайшоў на латочки таму адышоў. Хутка буду. Такі нікнейм Шаграэль. Вы придумали. Щось было на кшталт комбінацыі. Ну, я, конечно, сустракаў свой нік у іншых. Але калісьці было прыдумаў спалучэнне там прозвішча, ну не прозвішча, мянушкі гэтага самага вакаліста Дзіму Бургер, Шаград там і плюс якога-небудзь анёла там тэарэтычнага там Тираэль, та яшчэ якая-небудзь залупа тут Шаграэль. Ось. Выбуховых прыгод. Ну так. Выбуховых прыгод это я ад асобы сваю іду пакажу. Пакольку бухала в асноўным яна. Команда. Угу. Так, все, я адышоў. Таких не буду. Мяу. Ну, Дыябле, Тираэль, падаецца, у трэцяй быў анёлам не ў якасці боса, а ў якасці памочніка. Все, цёк.
Так, все, я вернулся. Что я перейду? Где ж почевать? Убрано, что ли? Так, все, играет оформить. Так, ну я прочитав на Контейсона, ну хех. Та я боже, находки ж... Конечно, не тільки виступав. Ну, карцей божухне. Як уже часу минуло з його професійної кар'єри, а вже ж спортсмени ж довго-то не можуть. Спорті затримуватися, ну що там, тих нагрузок, та. Ня. І ще горше здоров'я, чим от тих же ж монстрів і всего такого подобного. Впливає тренировки на знос. Бля. Так, ну що, зльотують до Гондона. По панельке. Я вообще не теж міг. Ну, там утаєць на кілька годов уже вирух. Справді, будь-хто, напевно, може побігти, що застане здоров'я. Ну ладно, не будь-хто, відомо. Ну, з професіоналами можна орати там тягатися. Ой-ой. Гучить як погроза. Слабо поводиться. Ну, колькі ми тому году зараз? Вже ж за полтос, напевно ж. Деїзі, ну, знову ж таки, ну, професійні спортсмени, які там тягають, мацуються в мацовнях, вагу там тягають, це все, це ж там перегрузки шалені. Їх же ж і так звані пенсії раніше починаються, коли треба на покой ходити. Бо гэта за тых нагрузак то вельмі дрэнна на здароўе ўплывае. За що? Бив удар правильний, який мав пробити чувака, а потім таки за 20 прибрав руку. Ну, по голові колькі ж прилітає, ну там щось можу і... Перемикає ще. Думається, хто знає? Хто знає? Хто їде? Хто їде? Так, а що скам? Скам ось тут головний сидить, зараз поглядім, який він скам. Good afternoon, jackass. What do you want? I sell to anyone, even morons like you. Не обіцяли, нічого не веду. Go broke with more Пенш Боб, дороги. Що ти, як все маєш? Отримлювати слово на слові. Так, гроші витягну. Чекай, то все, що є? Грай теж. А ось що тепер гуляєшся? The hell do you want this time?
Відів ти. Туди ж. Куди звичайно. Присузілля. А, ну так, ти казав, що ніхто не буває. Де проходиш отримується. Зрозумів, добре. Ех. Так. О! Та ти що? 2, 6. Але з грошима дупа. Ладно. Shit, man. I treat you that good, and you don't even fucking tip me. Що за зради? Ніяке таке. Зараз. Та йоме. А що губки йдуть? Ні-ні-ні. Яким випадком? Яна вже обмірковували. It's always Хопіч того этого. and get out. Так і думать не треба. Ну. Мя. Насіння вугля нема. От це я. Ну, добре, що намагаюся. О, фарби. Так, фокусі червона, наверное, ніби казали, що вже не треба. Клей. А, так, тримаю ось гэта набиває. Херня. 23 тисячі мало. І зараз буде сонячний, блять. Keep it coming. А що у мене там ніде нічого зараз? Холера, я не ведаю, що не... Ніде нічого з этих самих. Drop your weapons or drop your drawers.
О, хапіла якраз. Ну, три сонячної панель. Божух, ну все, ми без грошей. Ну, гульня-то добрая, так. Толькі онлайн на ёй не вельмі. Не ўсе мене цікавая. Сюды гэты Лакі Лутер. Нарэшце сабраў. Всё, зараз торбачкі з ворагаў будуць часцей сыпацца. Ну, калі я іх буду збіраць. Так, ну що, тоді вертаюся до хати. Ну, знешне можа падацца, што там Раст, але тут логіка блоку ў адрозненне ад Раста. І ўсё ж такі гульня больш пвешная. Ёў, канешне, серверы, дзе ёў PvP, але, ну... Гэтая гульня распрацоўваецца 15 гадоў. Раст, ну, ён, напэўна, тады у Легасе варыянце быў. Яшчэ. А потым же ж яны перарабілі на новы рухавік. Ну, я просто не ведаю, колькі там Легасе варыянты існаваў. Мы дзесь пад канец там залеталі з хлопцамі. Под конец існавання Легасе. Там дзесь за паўгады да таго, як з'явіўся сучасны Раст. О, дакладней, на тым рухавіку, якім на зараз. Сяндейка ў распрацоўцы доўга. Яна ў рэліз выйшла ў мінулым годзе толькі. Увесь гэты час яно ўсё было Early Access. Ну так, без труд забабахала. Або спіш сабе ў жыцці тут на телефон. Просынайся нас рейдить, блядь, и залетаешь на полову сонны. Отбивать тую хату. Ой, бля. Я махаў той раз нахер. Нагуляўся. В свой час ніколі больш. Так, так. А я на свой час на HDD гуляў. 5 хвілін загрузки тое. Было невесело. Ну так. На той час яшчэ умоўна не быў настолькі перагружаны рухавік, не ведаю, што там зараз. 1000 год не даходзіў. Так, трэба паглядзець, калі апошні запуск быў. Так, Last Play это 13 жніўня 2020 года. 5 гадоў я туды не заходзіў.
461. «20-40 хвилин? Ну, это щось уже надзвичайне. Ого, Фоксі амаль усю те саме. Фуд інгредієнти використала. Ого. Два скиллпоинта. Так, мне это замахало. О, все. Максимум в кишенях. Основні буфи оперативки. Ну, на свой час у мене там кольки 8, напевно, було, і за 5 хвилин заходить. Ну, тады ось калісьці, гадоў 5 тому. У раут не, у меня нема рафта. Веселый снайпер все хочет там, как у рафта. Прийшов, або Фоксі пайшла, або разом. А я щось не упевнений. За дверем. Ну і у Сабнаута це так само його. Сабнаутка не зайшла. Ну, може, конечно, не так. Давайте як-небудь колісті. Їжу. А, давай зараз погляну. Я просто тільки від гандлера прилетів, я сонячний панель набив. Трошку насіння набив, бульби набив, що там, кукурузи, ще там. Не все приготовилося. Так, ось тут. Тут уже я. Тихо ты, дрон. Место пиши мне. А, ну так, я такой. А я шо, фермер, ферму глядеть? Яра, погляжу. Зараз покажу. Расте. Насіння, расте. Еще расте, короче. Добро. Да ёпта, блядь. Ну, ваніль треба вночі збирати. Так, я кудись не туди прийшов.
Насамрэч туди, да. Не зараз. А я? А ну что, я сюда вернулся? Ладно. Так, я хотел злетать подробно, напевно, чи ні? Що у меня там за квест? Мне этим уже квест зробить. Да хопить глызду ехать. Бля. Ай, блядь. А, Редмежа там. Угу. Бля, я пригадав, я ж ніби уже могу мод робити на те саме, на прискорення. Треба було зробити. Ну, они не только не в зеленом биоме. Да, бля, да скам. Пиши не обчин. Блин, что разбирать? Так, галочки, собачки. Ніби не бягуть. Дивно. О, желтенькие. Не, это не карьер. Это Редмежа. Зараз jeszcze nie вашого приводу почнеться хвила. Что такое? Ты ногу не шизанулася. Оттягивала меня назад кудись. Паліва треба буде накопати, я ще, до речі, забився. Книги я буду вимушений прочитувати зараз. Так, бля.
Кричалка. Нічого. Ну, я коли там текст нейкі, я не только прышу, вядома. Тым больш по-китайски. Типа японскую я не веду. Не знаю. А где мобы? Алло. Хуйня. А, яны ж яшчэ не ўсе бегаюць. Яшчэ ж не ноч. Незвычна, блядь, не ўначы праходзіць шосты тир. Не нясуцца ўсе на сябе забіваць. Рано прыперся. Щось про квітки веселку. А, ну японская, да я тяжко разумею. Бля, посыпались. Тихо. Так хопить свою головой хитать туда-сюда. Где дрон? Дрон! Падла. Так, это... Блять, бинтики треба взять. Казав, не буду часописи збирати, я його ще одне збираю, ні. Прочитаю. Я дроздневаю. Да, блядь, это что это за срань снова на подлозе? Так само. Ну. Так, я так розумію, я знову ритмезу проходжу. Бляха. Я бы как Сережа приучился. Торбышки-то, бляха. Разбирать целком. Тихо, куда? Да ёпта, а шо вы никак не скончитесь? Так. Пружинки. Русские витари рудгут, можно обратить листытня. Він що якщо снайпер? Що там ще бригалія? Ай, бля.
Добре. Ага. Добре, добре. Не, ну знаешь, сшиток смерти-то я глядел. А, другой частки. Не пам'ятаю там. Щось подобне на метальчик було. А яшчэ глядзеў Детройт Метал Сіці. Весёленько было. Да ёперна. Ну-ка, да? Зомбарики, оля. А что такое? Тут на то погляну. А, 8. Десантуется. Тихо. Да ну ё-моё. Ты текстур засел. Падла. А тут у нас хто? Знов хтось загубився. Загубяшка. А? Що? Куди? Де? Алло? Ти вишибаємо шопінг-кейн? А. Ну так. Троху... Щось... Ні? Ой, пожар стрима. Який несмачник волонтежок бігля. Теж треба. Знову там зомбар губляється здесь кожного разу позаду здесь. Так, а ось це тут треба розбирати. Щось туман тут некий. Хапанки облив мне, якщо подивитися, знаєш. Быстро не показує. Ну, ты дорожными веселыми песнями, клипами. Сустракали, бачили, шмат. Мяй. Блять. Сука. Курсор вылетел. Який він любить завсюди робити. Хутко ты дверь-то выдел.
Факт. Ну давай бахнем. Витаминок бахнем. Наркоманились. В душе. Ну, узбуджено, так кажучи, будеш мис. Я бы сказал так. Угу. Это что за гук был? Просынаемся. Хуй спим. Так, струс. Бля, там два желтых. Хуёво. Ой, а як я тут канапу-то пропустил? Блять, вывих. Так, нахер. Что это нахер? Дрон? Здорово. Ну, отремонтовать пока не треба. Я научился триматися подалі неприємності, нарешті. Так, все, теперь усі бігають. Так, хлопче, здорово. Пожерть принес. Повалили снегу. Що ти споходній робиш, чоринець? Ага.
Яй. Ки. Сейчас полухали, да. Вот что такое? Ты откуда взялся? Да ты шо? Як на кіт назвав херня. Если ніколи ти не забудеш. А, боже. Ура! Чекає, да? Ні? Йоми. Ну так. А у сенсі 5 хвилин знов. Блять, я так як... Ти саме... Чекав, поки однається. Так, щось... Що він ніяк до мене дійти не може, це? Снорк. Паук. Один наслідки люблю цей ігор, що потрапив 0,22 сотки на палкіших слухачів. Ого. Щось лайкну, щось з цукерочками, з гайтами, ага. Эй, бля. Мяй, ёпта. Жах. Мяй. Я просто зараз не б'ю моцною атакою. Чакаць, пакуль гэтае самае вывих сыдзе. Мяне. А тут зараз самый один з жорсткіх пакаў будзе. Ладно, кветкі памятаю, трэба гэта нахер. Що, 3 хвилини зачекати? Не стригернуть би їх зараз. Півко. Хлібом заїдім. Галідорф – це один з найкращих японських гуртів в плані оригінальності свого звучання, так само, як і Максим Гормон. Тому слухаю щось класне.
Ой, я ось не пам'ятаю докладную назву, щось там Стонік, то там тайландські горці, то що, там такі цікаві, міняєте справний який Блек. Жорсткими мотивами. І там ніби мер чи хтось із міністрів на оту гурті. Black Metal це солідно? Ну так. Так, ну ще 50 секунд, я вже дочекаюся, поки вивіг сидя. Челсі Грин? Щось знайоме. О, все, зайшло в те. Знову торбу бачу не залутана. Блядь. Бля. Ё-моё. Так, нахер. Да, і пішов по своїх справах кудись. Та, блядь, ти спинись, ти придуриш, де. Куди я не розбився? А де? По компасі десь тут. Ой, знайшов. А я не шизуюсь іншим часом. Коли з Яною гуляли, ось просто пробігає там один зомбар повз нас і йде те саме бить стіну. Дарм, так? Так. На самой справі ніж зараз стероїди не потрібні. Антибиотики, до речі. Ой, это не более бахнуть. А що, у мене водички нема? Причому не спинаюся, але так сласне щось здивитися не треба.
Та я в основному заміжною музику час слухаю. Да і більшу частку життя. Ось. І ангельською у мене стало лепей тільки не вельми давно. Ну, менавіта з металу беларускага ёсць дзівія. А так, ну, в асноўным, ну, щось полягчэй. Естественно. Свою фигня вон назад вымкнула. Ой, бля. А это просто пиздец. Ну так. Ей-ей-ей-ей-ей. Ой-ой-ой, так. А, о, смачненько, смачненько. Грає, ага. І сучасний дискор якраз таки вже смачно гушить так само. Я не чакаў. Для мяне гэта самае ўсё, што з прыстаўкай кор, заўсёды было нейкае такое саплівае, так кажучы. Заўсёды які-нибудь там голас нейкага хлопчука і трошечку там паскрыміць можа і ўсё. А, ну давай я зараз где-нибудь дакіну табе цукерак. Мы, напэўна, зараз дапройдзем данж. Я буду патрошку скончваць. Ось, трымай. Здесь тут зомбар сховался. Где? Те выше, те ниже. Ладно. Пошли долутывать. Мы працюємо так. Так. Так, а теперь начинается самая веселость. У меня некий баф, які шитники накладать. Что? Гукники такие. Цікаві. Так, нахер. Зараз проб'ють.
Ой, а водички треба бахнув. Ну і де ти друг... А, во. А я вже вон. Незадоволенность почав виказувати. Магурт. Вау. Смачний початок. Ей-ей. Да. Ай. Так. Видите? Ладно, покур еще норм. Значит, правильно. Что там загубленный ты зомбар? Бесит меня. На компасе. Щось я там натикався сучасного дискуру. Окромя, відомо, лорнички Шор. Это Синестия, щось там, блядь, забыл все. Многие гурзаются. Какие-то правоновля. Дара. Ще знайди їх шарові штори. Хер знайдем. А, Disembodied Tyrant. Если не есть его. Дрон. Забирай второе, да. Ну. Я паучок. Нахер. Ага. Просто некие руки на рандоме. Ну так, так. А жизнь як легко. А, ну это ж божих, это ж перший биом. Блять, сказал легко, ага. Так, и проблемка.
Блять. Трошечку проебался, ладно. Давайте тут прокатываем. Ну-ка. Жах, жах. Что не жах? Есть же кто здесь делается? А, голос. Ну идея, но. Загубился зомбар. Знайшедший Узнагорода. А, о, здорово. Уже не треба. Маша, вроде. 4. Комусь будет кулемет. Ну, налюркать можно. Жадана, конечно. Коли больш-менш актыўны ў чаце, хутчэй вышэй шанец у розыгрышы, не верыць. І штогадзінным 5000 яшчэ. Тады буду бачыць. Бо люркераў губляе. Идуйте треки. А, 4 ранку, холера. А як? А як? Ну все, ну то все атрымаецца.
Могу еще арбалет взять. Я как раз... А, бля, скринка. А, ну тут ничего не было. Я якраз месца хапіла на ўсё. Добра, що я там нічого не разбіраў, не лутаў дадатковага. Разрахаваў добра. Разлічаў. А, не ж бачу. Хата. Так, 42-й дзень было, так, 49-й атрымліваецца. У нас будзе чырвоны месяц. 4 дні яшчэ. То потым пачынаць будаваць форт. Я ўжо бетону, напэўна, нараблю патрэбную колькасць. Толькі там яшчэ сталь на мост спатрэбіцца. Такая херовая башня в этом Уэйсленде. Ну, я что там не надо разгоняйся, мы уже хутко скончим. Не, ну еще несколько хвилин. Ну ладно, не несколько, там хвилин 10 может. Пока тут подвыкладусь, дроп взлету, квест возьму. Еще на крау треба поставить в ускоральнике. Как ты тут траву пхаешь? Буквально. Ты ж захотів, тому все должны добрать довольно своим. Ага. Та нема за що. У нас ж таки доволі часто те саме музична черга активна на стримах. Ну, апошнім часом. Так, п'ятий кулемет комусь. А, так, чекай, эту халеру напевно продаж. Ну так. Это ума не закинул. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. З матриці. Ніби не там.
Але хто веде? Хто веде? Ти не веде. А ну як і там. Черый. Скажу. Так, подроб. Угу, поставил краутиться. Проверяй. Каток, блин. Голова дурная. Какие-то. Ну, насамрэч нарм. Для мяне. Тут больш-менш такое весёленькае. Зараз. Дакладна не памятаю, як пішацца. З цяжкага. Зараз я закіну. Нібы так. Бля. Что? Який ремикс? Иди нахер со своим ремиксом. Ой, блядь. Это, конечно, не металл, а именно это тяжко. А, во. Поставь. Забысь. Ничкати. Ну, як уже спотик подкине, мне, конечно, не то, как подчас гулень ты позаписывал. Тому тут спадзяванне на алгарытмы спотика. А памяць у мяне не вельмі, як уже было бачно. Просто будешь заходишь замовлять. Будзе файна. Цукерок буду подкидать. Таму з сабой заўсёды трэба білдинг блогіць. Блохі. Білдинг блохі. Білдинг блохі. Гэта блохі бодибілдеры. Бля, я не туды пайшоў. Зноў. Цягне мяне туды вот адчуванне. Але ж там нема нікога. Херня мода. Но Shitbusters.
Ну, гляди, это тоже очень хороший краш. О, коблстоуны хранилище. Чудовно. Вертите. Так. Тихо, томат. О. Не, это филсейвер. Блять, мне наснилося, напевно, що я речарджу зробив. Сука. Короче. Так. Так, ну шаргу я уже отключаю. Няу. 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 Ну раз отбывся таки скам, тим самым. Трошку этого публичного ремонту было. Так. Но, ничего себе. Все одно, как и закінчилось. Ну так. Говорит, станет. История. А, во. Иммунитет, деинфекция. В кінці робити одразу, як заходжу. Ну так. Ну так. Можно, конечно, просто пробовать нагемблить, але не раю. Гемблинг это скам суцельный. А лишь я хотел божух на лайт армор помповать. Ладно. Ну так, до речі. Чатику там файно. Ось там еще добре. Ти твоїми очима. Ну так. Так само маєш рацію. Ніяких виживань, нічого такого. Так. Так. Что это? У лазіровки з меду шем. Лазіровці. Я не там що, бінарний код некий. Ладно, будем скончить. На такой становчей ноте отрымляется.
Ну. Ты частей заходишь на музычные стримы. Ну, это... Мы вообще, что там, контра у нас включает черга, ну, контру, конечно, не будем разом. А 7D, щось там яшчэ, ну, карацей, ідзе неважлівая гульнявая музыка. Так, давно до Эльдарса не завітали. Давайте, напевно, злетаем. Якраз і трик скончується. А, 4 глядачі? Блін. Ну, неяк так стіпленько ісці, да, Эльдарсу. Полицейская академия, та ты шо? Не, ну идем. Упиши, не угляди. Здесь середина другого фильма. Так, ну шо, чатик. Чем дякую тобі? Блям. Мне нельзя. Результатом схоже, тепер є причині повертатися на Twitch. Ну. Бэч-мэч. Шо сёння? Шо сёння я хаваю. На стрімі погуляємося, але у што? Може прынбу, може ўсё ж таки пойду перакладаць. То бок будзем шэсці глядзець. Можа, калі збягуцца зоркі, зноў СВНД. Глядзім. У любым выпадку, дзякую, што ўсім былі. Дабраніч, ціхай ночы, беражыце сябе. Мяу.